Всім привіт, вітаю вас на каналі Світ Ігор. Сьогодні продовжуємо проходити ігру під назвою STARFIELD. Якщо дивитесь стрім в прямому ефірі, запрошую вас в чат, буду радий з вами поговорити і поспілкуватися. Якщо дивитесь запису, передаю привіт, залишайте свої коментарі, з задоволенням їх почитаю, залюбки на них відповім. Власне кажучи, продовжуємо виконувати сюжетні квести, але перш ніж виконаємо сюжетний квест, потрібно буде виконати один доп-квест, який я за стрімами почав виконувати, але не встиг до, власне кажучи, початку стріма закінчить. Цей квест довго часу багато не забере, зараз так почнемо розминку, так сказати, з доп-квеста і потім до сюжету перейдемо плавно. Тому приєднуйтесь, буду радий пострімити. Зробив сьогодні новий фон для стрімів по STARFIELD, можете оцінити. Старався, сподіваюся, вам сподобається. Так, а ну-ка, хвилинку, чомусь у мене не хоче гру захоплювати ОБС, чому він не хоче її захоплювати, незрозуміло. Так, захоплення гри, STARFIELD. Окей. Так, а ну-ка, зараз перепровірю цей момент. Дивно, а якщо і в ігру зайду саму? О, от тепер працює, отлично, супер. Так, погнали, нам потрібно приземлитись. Трохи оновив корабель, так зовсім чуть-чуть, але про це трохи пізніше вам розповім. Стосовно оновлення кораблів, тут деяку інфу вам подам якраз таки. На даний момент я замінив двигуни, як ви можете бачити, додав один відсік грузовий, замінив пушки, замінив гармати деякі і реактор покращив на своєму кораблі. Тепер у мене буде корабль з кращим реактором і відповідно я трохи потужніше буду мати свій корабель. Він у мене буде сильнішим. Так, тепер нам треба застикуватися з цією штукою. Нам треба буде з цією штукою застикуватися. Стикуємось. Це станція. Нам на ній треба виконати квест додатковий. Ну як додатковий? Це один із квестів фракцій. Це фракційний квест. Фракція це корпорація. Корпорація Ryzen називається. От. Ця корпорація, їхній штаб знаходиться на планеті Неон. Ой, не на планеті Неон, а на місті, в місті Неон. Одне із великих міст STARFIELD якраз таки виконую зараз їхній квест. Виконую їхні квести якраз таки цієї корпорації. Так, нам потрібно... В цілому квести підлі, підступні, нам потрібно зараз буде диверсію типу влаштувати. В цілому суть цих квестів корпораційних полягає в тому, що ви працюєте на корпорацію і робите все, щоб в неї були прибутки, і робите все, щоб у конкурентів не було прибутків. Зараз треба сюди непомітно прокрастися. Ці штуки ми опустимо, само собою. Так, наче за мною ніхто не стежить, я в інвізі. Відкриваємо. Так, тут ця штука підходить сюди. Так, і потім іще одну таку саму треба буде закинути. Так, одна пішла, друга пішла. Так, і тепер оці ось штуки. Так, і це сюди. Отлично. Вскрив. Мене начебто не спалили. Начебто. Знову ж таки, я під інвізом знаходився цей момент. Так, нам потрібно от сюди ось. Знову ж таки, потрібно вскривати. Так, так, так. Блін, система взлому в цій грі чудова, мені вона реально до вподоби. Переміщуємось так ось. Прикольна система взлому, я її полюбив, вона класна. Тут треба зараз правильно розставити. Ага, тут все правильно розставлено. Отлично. Так, забираємо ці схеми, нам треба їх викрасти. Я сподіваюся, це Сара була. Да, це Сара. Крадеться. Я аж злякався. В принципі, питань уже ні в кого не має бути стосовно мене. Можна звалювати звідси. В цілому можна навіть телепортуватися. Можна навіть телепортуватися. Прокрасти маршрут. Так, встановити. І стрибок робимо. Зараз нас просканують на рахунок контрабанди. Ну, контрабанди у мене нема, тому я спокійний.
Так, все, тепер нам потрібно висадитись на планеті Волі Альфа. І, власне кажучи, нам курс потрібно прокласти в місто Неон. Зараз швиденько здамо цей доп-квест. І приступимо до сюжетки. Ну а поки що всіх вітаю на каналі, приєднуйтесь, буду радий з усіма поговорити, поспілкуватися. Якраз покажу вам корпорацію, на яку працюю. За стрімами, так сказати. Тут ще можна в місцеву банду записатися, тут багато всяких цікавих моментів між тим. Так, нам в головний відділ, там де відбуваються операції, там де наймають працівників. Коротше, у штаб, одним словом. Мо, трохи невеличкі баги з Сарою, таке буває, це нормально. Так, і ось типу наш начальник. Just the person I wanted to see. You got that schematic? Так, схему я, звісно ж, отримав. Ось вона. Давайте дамо схему і... скажемо, що Тризуб навіть нічого не дізнається. And we aim to keep it that way. I need to deliver this to Vina so she can start the reverse engineering process, but first, Ulara wants to see you. I've upgraded your security level so you can access the executive floor, where her office is. Отлично. Tell her assistant Maeve you have an appointment. I won't be far behind, in case you get lost. Так, мене, так сказати, підвищили. Круто. Ну, ці квести ми поки виконувати не будемо. Я, до речі, трохи змінив зовнішність персонажа. Тут є така можливість. Я йому прибрав бороду, поголив його, так сказати. І зачіску йому трохи змінив, і колір зачіски також змінив. Тепер мій персонаж виглядає ось таким ось чином. Так, ну, корпоративні квести поки що не хочу виконувати. У нас з вами головний сюжет повернутися до Вектри. Давайте відправимось на Грімсі. Прокладемо маршрут, стрибнемо. Ой, а що ж у нас тут таке? А, спейсери, а що ж у нас тут таке? У нас тут спейсери, яких я зараз рознесу. Вони, курва, за цією штукою, да? Богомол, це ж богомол, да? Це богомол, рідненькі мої, це богомол. Зараз вам буде неприємно дуже. А вони, курва, втекли, от зараза. Встигли. Так, ладно. Де торговець? Мені треба торговець. Так, ну ми це вже всі слухали десятки разів, коли рятували торговців. Зараз ті самі варіанти проскіпаю швиденько. Так, стосовно винагороди. Вони мені кредитів трохи накинули, нормально хай будуть. Так, да, корабель у мене слабенький, треба його покращувати, но щоб покращувати корабель, що нам потрібно, зараз покажу. Для того, щоб його покращувати, потрібно качати ось цей скіл, конструктор зорольотів. І потрібно, власне кажучи, качати скіл, зараз покажу вам. Так. Десь тут був. Ага, інженерія космічних кораблів, оце її потрібно качати, ось. А хоча ні, стривай, не цей скіл, трохи інший. Блін, десь тут був скіл. Десь тут він був, я точно пам'ятаю, ладно, неважливо. Ну, власне кажучи, першим ділом зараз качаємо цей скіл. Щоб встановлювати покращені модулі. А потім будемо інші качати. Так, відкриваємо мапу. Нам потрібно ось сюди ось. Розбитий корабель. Барета та Хеллера. Ага. Що ми зараз за Баретом йдемо і за Хеллером. Якраз їх треба врятувати. На своєму кораблі за стрімами, коли його модифіковував, я додав відсік. Майстерню додав. Тепер можу покращувати там зброю і броню.
Зовні корабель сильно не змінився. В принципі. Але я планую на днях перебудувати корабель повністю. Так, нам он туди от потрібно. Що це у нас за ресурси тут? Іридій у нас тут є. Так, дослідив. Можна зараз повідкривати ці всі точки невідомі. Корабель якийсь прилетів. Це, скоріше за все, пірати, я підозрюю. Ми туди сходимо зараз. Розвідаємо, так сказати. О, уран. А уран я ще не фармив, до речі. Це буде мій перший зафармлений уран. Та, уран це був мій перший зафармлений. Ванадій також буде мій перший зафармлений. Таких штук я ще не фармив. Так, там ресурси у нас. Це також уран. Там щось невідоме. Ну, тепер уже відомо, що там структура знаходиться. Блін, а виглядає прикольно. Вигляд з планети. Бачу, там попереду ще якісь ресурси. Плутоній. І ще один корабель прилетів. Що ж вас так багато-то, а? Дивіться, ще один прилетів. Один в тій стороні, другий в цій стороні. Жесть. Так, все видобув. Отлично. І ще щось летить, чи мені здається? Хочу, до речі, прокачати урон для дробовиків. Так, тут у мене в скілах. В бойових моїх скілах. Бойові. Ось дробовики є. Тому можна було б це прокачати. В принципі, я вже можу качати цей. А, мені ще треба одного моба завалити дробовиком, і я зможу прокачати цей скіл. В цілому. А що в мене за статус? А ну-ка почекайте, що в мене за статус? Екстремальний холод. А, я зрозумів. Костюм у мене, коротше, до таких умов, так сказати, не дуже сильно пристосований, но... Ага, бачу корабель. А далеко зараз засів, далеко. Ну я туди йти спеціально не буду, бо занадто далеко. Не будемо до них лізти. Давайте поки по сюжету підемо. А нам треба два наших друга знайти. Ось, тому йдемо чисто по сюжету. Ага, ось я бачу їхні корабелі розбиті. Цікаво, де вони самі будуть. Можливо, вони також уже не на кораблі. Я думаю, вони б там довго б не затримувалися, в принципі. Бо сенсу, можливо, з цього мало. Так, розбитий корабель. А ні, тут хтось ще є. Це Хелер. Одного з двох знайшли. Залишилось знайти Барета. Так, що в нас тут? Да в нас тут нічого цінного і цікавого немає. Так, оце от можна залутати. Oh, hey, it's you. And here I thought you was some pirate coming back to kill me. Lucky me, right? Так, у нас наш скіл, прокачаний медициною, дає нам підсказку, що Хелер знаходиться на сильних знеболюючих, але в цілому він напрочуд здоровий. Considering the spaceship wreckage, you mean? Yeah. Well, you missed the worst of it. Pretty sure we ripped through all the emergency meds that were salvageable. Hey, you know, when I pulled you to the med bench back on Vectra, I honestly thought, shit, I think I just saved someone's life. Oddly proud moment, you know? So, I guess I'm saying, glad I paid it forward. Можливо, ми зможемо його завербувати. Without your help, we wouldn't have ever gotten this worthwhile addition to Constellation. Man, I was so terrified when I got pulled on board that pirate ship. There it was all, sorry, brother, I'll get us out of this. А де, власне кажучи, Барет знаходиться? То в нього був якийсь план? Not what you and I would call a plan, necessarily.
Але це все рівно не пояснює аварію корабля. Oh, I'm getting to that. He tells me we need to start pretending to fight each other. Trick the pirates into thinking they need to come in before one of us gets killed. I just remember him shouting, "This kid is a killer. How am I supposed to defend myself against these pearly whites? He's gonna bite my face off." I mean, I didn't think it would work, but they came in. All of a sudden, we were wrestling with two of them. Barrett reached for one of their guns. Так, хвилинку одну. Так, стрімер повернувся, продовжуємо. І він застрелив того, кого не повинен був, так? Bingo. Blasted the pilot Пілота right in the застрелив, back. жесть. Through to the flight console. Dropped orbit like a rock off a high rise. I blacked out. And when I came to, there he was, smiling like it was just another day on the job. You missed the fun part, Heller. I mean, I go through all the trouble of saving your butt, and you weren't even awake to notice. Then he did the little finger gun thing. Він і справді пережив аварію без жодної подряпини? Well, no, I don't think so. I caught him holding his ribs a few times. Favored his left leg a bit, you know? Але його тут немає, але мені потрібно його знайти. Oh, yeah. Probably should have talked about that first. Did I mention I'm on a lot of painkillers? So, I was real excited when a ship showed up. Багряний флот. Then, less excited when I realized it was a Crimson Fleet ship. And then, really less excited when Barrett said, "It's okay, I got this." He mumbled something to him, and then they were all gone. Вони забрали його, а для чого? I was drifting in and out. But, I think I heard the word ransom. Він у багряному флоті знову. I was drifting in and out, but yeah, I think so. Got a signal from the ship before they grav jumped. Guessing it was Barrett. Haven't really been in a good space to have a listen. Here you go. Ще й записи якісь. Hey, I should come with you, right? I don't think anyone else is coming. Давай спочатку поставимо тебе на ноги. Yeah, just, don't ask me to operate any heavy machinery for a while. Give me a minute. I think the worst of it is... Yeah, I'll be alright. I'll be alright. Ready to wisecrack with the best of them. Let me know when you want to head out. Так, отлично, він тепер з нами йде. Можна взяти його в команду. Як я й говорив, отлично, новий член команди. Still think there might be a spot for me on your ship? I gotta get off this rock. Ну він для форпостів більше годиться, а не для команди, насправді. Так само, як і Лін, яку ми на минулому стрімі завербували. В тебе є якісь навички, які могли б стати в нагоді в моїй команді? You bet. I've worked on enough remote outposts that I know a thing or two about optimizing them for material production. And if you're in the market for a mining buddy, I'm your guy. Поїхали! Phew, oh, I'm glad to hear you say that. For a second there, I thought you were gonna leave me behind. What's on the agenda today? Так, екіпаж будь-який можна призначити, отлично. Так,
Так, а де він у нас? Ага, от Хеллер якраз таки. У нас новий член команди, так сказати. Тільки призначити поки що не можу, то вже потім призначимо. Так, Хеллера завербував. Може в нього щось цікаве з собою є? Ага, із цікавого в нього насправді дуже мало, в нього комбінзон і все. Так. Давай знайдемо тобі місце. Тільки я не можу його зараза призначити. Як би мені його призначити на аванпост, наприклад, той же самий? Так, корабель Сара, шанувальник. Блін. А куди в мене буде Хеллер? Ага, він в Грімсі планує відправитись. У мене на кораблі, коротше, місця для них не вистачає всіх. От в чому проблема. Так, декілька запитань хочу тобі задати. Я хотів би більше дізнатись про життя за межами Аргосу. А звідки ти взагалі? You heard of New Homestead in the Sol System? Most people haven't. It's out in the sticks on one of Saturn's moons. That's where I grew up. Not exactly the most exciting place to be a kid. It's got a lot of ice, a lot of wind, and not much of anything else. I wasn't exactly torn up about leaving to work for Argos. My family weren't still working the wind farms there. I don't think I'd ever go back. Як часто відвідуєш свою сім'ю? Not enough, according to my mom. But I try to get back every couple months. And I keep in touch when I'm not there. Розкажи більше про те, як ти там виростав. Boss, I spent most of my time collecting rocks. For fun. That should tell you everything you need to know about the bustling metropolis that is New Homestead. The place makes Sidonia look like the big city. I had more fun freezing my ass off looking for meteorites than most New Homesteaders do in their entire lives. А на Титані є вітряки? Oh yeah, big time. New Homestead was one of the first places people settled after we left Earth. Back then, wind power was all the rage. Some of the equipment at the farm's been around since the first generation of settlers made it to Titan. And it shows, let me tell you. Lots of people in New Homestead work there, including my mom. It's not the greatest job, but it sure beats the ice mines. Я розумію, чому ти так думаєш. Yeah, I never saw myself living in New Homestead forever. To tell you the truth, I hope my family splits too. My mom's always talked about retiring to Jemison. Of course, that'd be a whole lot easier if she didn't have so many kids to look after. New Atlantis isn't exactly cheap. Hopefully she'll be able to move someday, though. I worry about her. Wind farming's a pretty dangerous job. Maybe someday, when my brothers are older. А як ти опинився в Аргосі? Lynn convinced me. She and some Argos miners stopped by my hometown on Titan to refuel, and I happened to be on shift at the spaceport that day. I noticed some rare minerals in her cargo hold and started chatting with her about them. She was impressed by how much I knew about geology and offered me the gig. It wasn't a hard sell. Lynn seemed like a decent boss, and the salary was great. Besides, my rock collection had gotten as big as it was gonna get on Titan. Ви з Лін були дуже близькі? Yeah, we are. She's been my boss for a long time. I think of her as a friend. Don't tell her I said this, but she's not as much of a hard ass as she'd like you to think. And despite what she says, I know she has a soft spot for me. У тебе є колекція каміння? Hell yeah, I do. I've been working on it for years. I used to collect mineral samples from meteorites that hit Titan or buy them off pilots at the spaceport. Lynn even contributed to it. She offered me a good-sized chunk of tantalum for my collection as a signing bonus. Пощастило, пощастило. Ти коли-небудь знаходив щось більш дивне, ніж той артефакт, що я знайшов? No way. Whatever you found down there had some seriously weird energy coming off of it.
Honestly, I hope I never see something like that again in my life. А як довго ти працював в Аргусі? 8 years, give or take a couple months. 8 років, Been a great непогано. job. Pays decent, and my rock collections never looked better. Так, ну, я, звісно, сподіваюся, що ти не дуже шкодуєш, що пішов. I don't. Really. After what happened on Vectra, I seriously needed a break from Argos. And you're not shy about cracking rocks either, so I still get my fix. Розкажи більше про свою сім'ю. Well, my dad's not in the picture, but I have the best mom in the settled systems. More brothers than you can shake a stick at, too. Raising us gave Mom a real run for her money. It's a miracle she didn't leave us to freeze at one of the ice mines on Titan. We got in all kinds of trouble as kids. Розкажи більше про свою мати. She's a new homesteader, born and raised. Her family's been working the wind farm since the first generation of settlers made it to Titan. She's a great mom. Never lets anyone put her kids down. You should have seen how mad she got when she found out people at school were making fun of my rock collection. She was so determined to get me to stick with it that she read every geology book I had so she could ask me about my collection. That meant a hell of a lot to me. А скільки в тебе братів? I've got 6. Evan, Tim, Шестеро, Ethan, непогано. Shane, Lucas, and Finn. Or, boys, get the hell down here, as our mom likes to call us. Now, I'm the oldest by a couple years. Finn's the youngest, he's only 10, and the rest of them are moody teenagers. Ти не проти, якщо запитаю, де твій батько? Couldn't tell you. He split to join a spacer group when I was young, and I haven't heard from him since. Broke my poor mom's heart. Я буду здивований, якщо його батьком виявиться Барет, це буде дуже забавно. Ти намагався з ним зв'язатись? Nope, and I don't plan on it. He made it pretty clear that he didn't want to know me, so I don't want to know him either. Як твоя сім'я це сприйняла? Mom took it the hardest. She and my dad were together a long time. I don't think she saw it coming. I sure didn't. And most of my brothers were too young to get what was happening, but they could tell how upset our mom was. That was hard on everyone. But hey, we got through it okay in the end. My mom and I leaned on each other and managed to keep things running while we got back on our feet. І скільки тобі було років, коли він вас кинув? I was 12. He left while I was out collecting rocks with a couple of my brothers. Didn't say goodbye or anything. Real class. Там, я думаю, якась причина повинна була бути. Тобі, мабуть, було дуже нелегко. Honestly, it wasn't as tough as you'd think. When he left, I told myself to focus on the family I still had instead of wasting time on the guy who left us. That helped me keep my head on straight about the whole thing. Бачу, що ти з тих дітей, які створюють проблеми. Yeah, you can say that again. My brothers and I are always up to something. It's a good thing I grew up in a town where our definition of getting into trouble was screwing around with old mining equipment. We would have raised all sorts of hell in a big city like New Atlantis. Так, в принципі, ми про все з ним поговорили. Я хочу облутати цей корабель, якщо це можливо, звісно. Давайте перевіримо. Ага, так, нам треба назад зайти. Ага, в цей корабель, в принципі, і неможливо попасти, виходить. Чи можливо? А ну-ка сюди, якщо. Неможливо. Сюди не попасти. Шкода, шкода. Да, проходу тут сюди немає. Чи він ж якось виліз з нього? Да, ну все рівно туди не попасти, він запечатаний повністю. Наскільки я бачу. Так, ладно, давайте тоді звідси заберемося, нам потрібно Барета шукати. А, нам потрібно прослухати екстрену передачу 02 спочатку, а потім будемо Барета шукати. Примітки екстрена передача 02, треба її знайти. А ось вона. Hey, since when is surviving being attacked causing trouble? Isn't that just fighting back? Hey, pilot, could you move your arm a little bit to the left? I can't make out the console. Don't move! He's trying to figure out our destination, probably transmitting this conversation right now while we're still in orbit. Well, yeah, thought I was making that pretty obvious. Okay, put the gun down. I'm done. See?
My retinas are pointing away from the console and towards this lovely view of space we have out the window. Tie him up. Once we get back to the base, the fun starts. Угу. Так, зрозуміло. Угу. І таким чином ми дізналися, що вони діставили його на базу на планеті... На планеті Бесель 3. Окей, прокладаємо курс. Скоріше за все, зараз будемо битися з пейсерами. Так, паузу поставлю на хвилинку, зараз повернусь. Так, продовжуємо. Так, що в нас тут цікавого? Давайте подивимось. Ага, навіть битися зі спейсерами не доведеться, окей. Я вже був на цій планеті колись, так, виходить? Нам сюди ось. На розграбовану дослідницьку дільницю. І там якраз, виходить, тримають Барета. Отлично, врятуємо його зараз. Let's see what's on this ball. Так, народ, надо відійти на хвилинку, почекайте, будь ласка, скоро буду. Так, стрімер тут, продовжуємо. Сейчас я фон приберу, отлично. Так, нам треба вийти з корабля і зараз попрямуємо на базу. Будемо звільняти нашого друга. Цю планету ми знову ж таки не досліджували. Ага, базу бачу. Давайте зараз ресурси дослідимо, які тут є. У нас тут першим зустрічається алюміній. На даний момент. Так, тут ще гелій 3 є. Так, ліхтарик вимикаємо. Тут зараз з усіх сторін, напевно, на нас будуть нападати пірати. Варто, в принципі, озброїтися і почати їх відстрілювати прямо з цього місця, я думаю. Мене вже бачить? Получається. А, ні, мене не бачить. Це тут у нас Сара бачить противників. По Сарі попав прекрасно. Або вона не підставлялась. Трохи шухера навів. Там ще й наш робот пішов в бій, хоча він пацифіст зазвичай, но щось він вирішив піти в бій. Так, мінус пірат. Один. Зближувати з ними поки що не бачу сенсу, треба відстріляти їх як максимум можна. І потім зблизимось вже для зачистки більш детальної. А поки що зі снайперської гвинтівки нашої лазерної їх відстрілюємо.
Так, мінус ще один. Отлично. Надо того завалити чорта. Ух ти, ух ти, ух ти, ух ти, ух ти. Кидаються. Кидаються якось хрінню вибуховою. А де Сара? Я чого-то понять не можу. А, вона знизу там з ними стріляється. Так, мінус. Довелося йти Сару рятувати. Підставила, вона мене підставила, дуже сильно підставила. Повезло, мені встиг я відійти звідти. Так, ну тепер доведеться йти штурмувати, так сказати. Сара підставила дуже сильно. Там турелька ще, що нам працює. Так, ну турельку я зараз зніму, в принципі. Мінус турелька, отлично. Так, з укриття до укриття. Що там мене знімає? Ага, турелька ще одна. Я її пошкодив. Надо її знищити повністю. Ага, противника бачу. Пірат другого рівня. Хтось там по мені чимось сильним вдарив. Щось у мене кинули гранату чи що? Робот, вставай. А робот не хоче вставати. По-моєму, йому попоганіло. Так, тут наче порожньо. Начебто на перший погляд, якщо так глянути. Можна звідси ворогів обійти, і тут якраз турелька зараз буде. Можна її зняти, само собою. Так, ворог. Ага, ворога бачу, він на башті сидить аж. Значить, беремо нашу снайперську гвинтівку. І починаємо працювати. Ого, у мене здоров'я закінчується, жесть. А хто ж це мені так навалював зараз? Це оце він мені так навалював? Офігеть. Так, пропоную йти на штурм. Беремо мініган. Перезарядочка. Нормально мініган так попрацював по ньому. Да, його заділо. Я таки планував. Да, ножом, звісно, я його буду довго так дряпати. Доб'ємо його в рукопашку. Все, добив. У нього тут скафандр є. Можна буде комусь із наших віддати. І в нього ось така ось хрінь. Оце він з неї мене розстрілював, виходить. Так, ну це ще не все. Є ще противники якісь. Де вони? Добрати гвинтівку свою. Ага. Так, особиста атмосфера. Ага. Чуть-чуть його... Десь там його за крайок задіваю, аж там. Дуже тяжко його там задіть, вицілить. Ага, он він, я його бачу. Ну задіть його там реально дуже тяжко. Так, значить, що ми робимо? Лутаємо тут все, що є цікаве. Цього чорта залутав уже. Так, лутаємо оце все. Угу. Ух ти, прикольна штука. Надо буде Сарі віддати.
в принципі, залутались і погнали в бій. Трохи ноги поламав, жесть. Де я тут? Що я там застряв? Він там ще й хілився стояв, ти представляєш, гад який? Ще мої аптечки використовував. Так, завалив. Вічно. Тепер можна тут все залутати, в принципі. І піти далі. О, в нього є якась крута штука. А, кучер, блін, ну кучером то я не користуюсь. Ну да, хороший модифікований кучер, чисто так і от. Залишимо його, можливо, комусь із тімейтів знову ж таки вручу його, нехай хтось із тімейтів користується цим. Можна зараз залутатися, подивимось, що тут все цінне є. Все цінне, звісно, подивимось і заберемо все цінне. І підемо рятувати Барета. Тут, в принципі, небагато справ у нас. Що це таке? Це гвинтівка. А тут трупіки, які цю гвинтівку вронили. Так, тут ще є лутось. Треба його забрати, звісно ж. В принципі, його і не так і багато насправді, але він є. Так, кредити по-любому треба забрати. Скільки б їх там не було. Так, це зброя, снаряди і компоненти. Тут у нас патрони. Забираємо. Кейс для зброї, а в кейсі, напевно, якась зброя. А, в кейсі пусто. Я думав, там якась зброя буде, а там порожньо виявляється. Так, їжа. Їжу також заберемо. Наш друг знаходиться тут, а от. А, тут десь турельки стояли, які я знімав. От тут перша ось турелька, бачу її вже. Зараз залутаємо з неї лут. Отут також бачу снарядів купу, які ми заберемо. Ну і не тільки снарядів, але в основному там снаряди були. Компонент. Немає компонентів, то мені здалось. Так, тут у нас що? А от тут якраз таки є компоненти. Це у нас промисловий верстат. А, це у нас зброярський верстат. Так, якась хрінь. Заберемо, потім продамо її. В принципі, тут більш лута немає цінного. Можна спуститися, зайти в цю споруду і в ній там далі лутатися. Но перш ніж це зробити, я Сарі віддам спорядження зайве, яке обтяжує мене. Так, давайте віддамо їй все непотрібне. Як бачите, всякого непотріба накопилось дуже багато. Після лутання мобів. Так, із різного тут теж якось хлама понабрав. І також ресурсів купу треба скинути. Все, звільнив інвентар, можна йти далі лутатися. От тут ми не лутались, це я точно пам'ятаю. Тут я чисто пробігом був. Поки відстрілювався від мобів ворожих. Оце заберемо, це продамо. Доволі дорого вони коштують, ці сигарети. Ну, не прям супер дорого, але вартість в них в цілому нормальна. Можна продавати. Так, це заберемо теж. Тут у нас їжа. Блін, заплутався, або ці інтер'єри. Трохи їжі теж є. В принципі, більше нічого цінного. Так, можна йти далі. Так. О, ось теж у нас є їжа. Заберемо її. Кавун, цілий кавун, нічого собі. О, картопля, а ну почекай. Картоплю можна забирати теж.
це для крафта. Так, картопля, морква. Ось купа всякого, подивіться, добра. Бутерброд. І ще один бутерброд. Так, ага, ось у нас компоненти бачу. Тож заберемо їх. Нам вони явно більше потрібні будуть, ніж цим мертвим піратам. Так, і залишилась ще одна кімнатка, яку можна полутати. О, це заберемо. Продамо потім. Їжа. А це що? Ага, це ножі. Тут якась зброя, можливо, а ні, там нічого немає, на жаль. О, сейф ми відкриємо з задоволенням. Іграшка, візьмемо її. Потім можна буде... Або продати можна буде, або і на кораблі залишиться вже таке. О, якась штука цікава. Інформація. Записничок якийсь. Попався. Аптечки. Рамку теж можна буде продати. Так, компонент рідкісний. Так, там іграшка, то мене цікавить. Так, тепер сейф. Саме цікаве тут, що є на цьому поверсі. Цю штуку вскриваємо, так. Тепер так робимо. Так, ці штуки сюди. Взагалі дуже легкий сейф. Но містить він непоганий лут, насправді. 1000 кредитів і патрони — це доволі непогано. Так, а як звідси вийти? Ага, на другий поверх, здається, да? На другому поверсі в мене не було, тож треба тут все обнести, само собою. Компонент рідкісний. Тут більше нічого цікавого і немає, бачу, так? Угу. Ось їжа є, рамку заберемо. Це, в принципі, можна виходити. Пам'ятаю, десь тут ще турелька мала бути стоять. Ага, оце, здається, отут вона мала стоять. Комп'ютер можна взламати між тим. Так, це сюди, можливо, стане у нас. А от тут треба подумати, що куди поставити. Справді, тут треба реально подумати. Ось так ставимо і... Ось так робимо. Так, далі оці ось штуки. Ось сюди. І останній штрих. Отлично. І комп'ютер взломаний, провіряйте. На жаль, сигналу немає. Уви. Дарма взламували. Ну, в принципі, взламували не дарма, отримали досвід. А це цінніше буде. О, ключ від аванпосту візьму. Думаю, знадобиться. Так, що в нас тут їжа, так? Візьмемо. І аптечки там теж були, це хорошо. Труп. І ще один труп. Десь тут башта стояла, здається, мені. Чи не тут? Блін, десь ще одна башта мала бути. Я пам'ятаю, я зносив турельку тут. О, там вон бачу кейси з зброєю стоять. Або з патронами. Да, тут у нас гранати і кредити. Заберемо все, звісно, собі. Там нічого немає, там нічого немає. Так, а ну-ка, одну хвилинку. О, і можна ще, знаєте, що зробити? Зараз екіпуємо гранати. Ось ці ось. У мене їх 3 штуки. Візьмемо якраз таки. Можна буде в ворогів покидатися ними. Так, ну що, тепер відправимось по квесту. В споруду, там, де у нас барет. А, можна перш ніж туди відправитись, зайти ось в цю споруду. О, тут вони, типу, відпочивали. Прекрасно. Це значить, тут буде багато лута. В принципі, я вже бачу багато лута. 6 сейф можна відкрити. Тут у нас рівень взлому тяжкий.
Ага. Так. Це сюди. Оце сюди закинемо. Так, 3 мені потрібно, да? Оце ось. І тепер одиничку закидуємо. Так, далі. Цей не встане. Оце встане. І остання одиничка якраз ідеально вийшло зламати, я вважаю. Ну, лут такий собі, ну ладно. Досвід зато отримав, досвід. Досвід цінний буде. Так, а що в нас тут? Тут у нас якась штука. Ключ якийсь чи що? Можливо, від того сейфа ключик був. Тут компоненти для крафту. Якийсь лут, якийсь одяг. Да, це типу спальні кімнати їхні, виходить. Тут у нас що? Сухпайок. Патрони. Сигарети, патрони. Ага, тут у нас хіли. Ладно, в принципі, тут більше нічого не залишилось цінного, нам сюди. Так, збережемо ігру. Oh yeah. There's no certainty to the universe at all. Once you really start getting out there, the laws of physics kind of turn. Так, чим голос Барета, значить він живий ще. Think unicorn. Not What? A mythical mare with a magic horn thing? До речі, треба зараз трошки відхилитись. Тут я налутав купу всякої хріні. Другорядної, яку можна використати для того, якраз, щоб здоров'я відновити. Зараз цей весь дрібний лут поїмо, який там потроху відновлює здоров'я. Він просто, дивіться, цей весь дрібний лут, він займає насправді багато місця. Можете побачити його вагу. От реально вона велика. І ці предмети, коли накаплюються в великій кількості, то вони створюють собою обузу. Тому краще їх з'їдати при першій же можливості. Я рекомендую, принаймні. От можете подивитися, як звільняється місце в інвентарі насправді. Без жартів, чесно кажучи. От просто зверніть увагу, скільки місця в мене вже, власне кажучи, звільнилось в інвентарі. Просто зараз зайшов, з'їв їжу непотрібну і чуть-чуть відхилився. Ну і бусти зробив собі. До речі, їжу варто їсти також, щоб бусти отримувати. Бо їжа дійсно дає гарні бусти, які можуть знадобитися. But my point still stands. You need an open mind out there. You go into the far reaches of space too tightly. Так, збереження. Я не знаю, получиться з ними по миру вирішити ситуацію, чи не получиться, але попробуємо, можливо. Holy shit. You actually found me. I wish I could say this is the first time this has happened with Barrett. But well, Я бачу, йому тут зовсім комфортно. Well, this is turning into І не a скажеш, що він в полоні constellation навіть. party, isn't it? I should have brought drinks. Друзі з піратами? Він реально з ними як з друзями. Being captured by Sistep myself plenty of times. See, that's what I'm talking about. Relativity. We're all just creatures of the universe trying to get away from what's after us. Я тут, щоб забрати тебе додому, Барет. You know, it's actually been kind of nice. Matsura the Grim here is a great host. No sense letting people's last moments be unpleasant. See, that's what I like about you, Matsura. Real Renaissance man. I have enjoyed our time together, Barrett. But I can't just let you go with nothing to show for it.
Так, це ти про Is що? Constellation willing to pay ransom in exchange for this man's freedom? Хм. Так, спробуємо переконати. Хіба Барет не доставив тобі достатньо клопоту? Просто відпусти його. You want me to end all this with nothing to show for it? Доведеться, друже, доведеться. Ви явно ладите з Баретом? Ви друзі? A ransom isn't about how much one gets along with Розумію. a hostage. Ви здаєтесь розумною людиною, спробуємо запугати. Змиріться з втратами і відпустіть Барета. I'm Не afraid спрацювало. that's not at all. Краще вам прийняти рішення, або я це зроблю за вас. Give me a second to think. Will Так, you? надавив на них трохи, у мене остання спроба. Давайте, власне кажучи, автопереконання використаємо. Да, автопереконання мені допомогло. Не хотів ризикувати, насправді, не хотів. Very well. You're all free to go. Привіт, Володь, героям слава, мої It's вітання, been a real приєднуйся. pleasure, Matsura. Really. And good luck out there with all the, you know, hurting people and taking their money. Important or not, I'm ready to listen. Привіт, Володь, вітаю, радий бачити, приєднуйся. Так, от врятував друга, так сказати. Надо тепер з ним поговорити. Та сюжетку виконуємо. Тут якась штука є цікава. Ага, ну цю штуку цікаву я вже бачив. Що в мене по інвентарю? Він майже загажений. Не буду цю штуку брати, бо від неї користі буде мало. А от снаряди заберу. І оце от заберу. О, непоганий буз знайшов. В торговлі буде дуже добре допомагати. Так, що в нас тут цікавого? 12 тисяч коштує, нічого собі така ціна. В принципі, тут уже можна і підсвітити. Що там, Володь, як справи? Там в мене поки норма. Працюємо потихеньку, а ти що там? Так, а що в нас тут цікавого? Компоненти всілякі, так? Я їх всі позабираю, звісно. Got nothing to say to you. Matsura's in charge. He's free to go. А цього мужика можна завербувати, цікаво? I enjoyed our conversation. Ні, він не вербується. You all can go. You're lucky Так, з to Баретом be зараз boss. поговоримо, само собою. Але спочатку залутаємось. Таксі не знайшов. Це вони мені по квесту якраз таки потрібні. То також з роботи прийшов, я тебе поняв, Володь. Ну відпочивай тепер, якраз після роботи треба відпочивати. Так, а де Барет? А ось він. So, back to the lodge? Ти весь цей час просто сміявся? Hey, you're underselling my harrowing escape from certain doom here. A little charm goes a long way when the knives are out. А ким був той пірат? Matsura the Grim? Honestly, a pretty nice guy as far as pirates go. Think I butted heads with his mentor once years back. Had the same kind of surprisingly hospitable vibe. Я в Сузір'ї. Ви знали, що я врешті-решт приєднався до вас? Honestly, I was kind of rolling the dice with you. But hey, sometimes a bet pays off. Не заперечуєте, якщо я задам декілька запитань? Oh, I'm curious now too. What's on your mind? Розкажи про себе. Let's see. I've been in Constellation for a long time, as you know. I enjoy cheese, my work, and long walks on unexplored planets. What else did you want to know about? Так, отже, про твій артефакт. I think about it a lot. There's so many possibilities. Some wonderful, some terrifying. I'm not a fearful man, but I am just a man.
and I'm keenly aware that this artifact could change my life. Or end it. Де ти знайшов свій артефакт? On Bendy? No, wait. It was Kazal. I can feel Lynn's admonishing stare boring a hole in my back. She's not actually standing behind me, is she? Well, point is, my story's probably a lot like yours. We dug a pit, found some really wonky readings, and followed them to the artifact. Як думаєш, що означають ці видіння? I think it's pretty clear now there's a possible correlation between the visions and the powers. Of course, correlation isn't necessarily causation. Once is a fluke, twice is a coincidence, and so forth. But once I get back into academic mode, I'll be writing a paper that will suggest the connection is valid. Obfuscating the identities of the powered, of course, which means we all get code names. Fun, right? Що ви побачили, коли взяли його до рук? Well, when I picked it up, I had no idea what it was. I knew it was something spectacular, though. I saw a vision. Flashing lights, the whole shebang. Так, є ще декілька запитань, якщо ти не проти. Sure. Like what? Це все, про що хотів запитати, дякую. Anytime. Так, ну і все, з Баретом поговорили. А що в нас тепер за квест? Давайте подивимось. Так. Ага, повернутися до головного офісу Сузір'я. Давайте прокладемо маршрут. Да, непогано. Нагадує одну зброю, да, Володь? Є ж, здається, така зброя, Барет називається. Чи Барет, як його там правильно. Let's pop into Outland while we're here and see if Joe has anything useful to add. Да, зараз заглянемо, власне кажучи, Arsenal. в головну їхню споруду, в офіс. Потім треба буде сходити корабль модифікувати. Нарешті можна буде модифікувати корабель, можливо, навіть апгрейдну його трохи. Це буде доволі непогано між тим. I wonder if any discovery reports have come in while we were away. Так, до бібліотеки увійти. Я хочу перш ніж увійти до бібліотеки, глянути, що там у мене по скілах, по рівнях. Рівень я ще не прокачав? Ні, ще не прокачав. Жаль. Я би собі, звісно, апнув би дробощі мої. Та, Володь, так. Sorry for Гляну. the wait, everyone. Got a little held up on Vectera. Barrett, we were worried sick. Well, some of us were. I see what you did there, Walter. And I know you've been secretly crying into your piles of money just waiting for my return. Actually, Walter has been complaining about you more than usual, which is always a sign when he's worried. Don't start, Kadri. Wait, is that? And to think the first artifact was taking up dust on the library shelf. Now look at them all. Так, можна поговорити з Баретом. Тепер більш детально по сюжету. You feel it a bit, can't you? Ever since I found the second one, had the visions. Being around them is just comforting. So hey, I'm still not 100%, plus I feel guilty dragging you into all of this. Why don't I stick around? Help you get adjusted to the weird corners of the universe. Я думаю, ми можемо співпрацювати. Marvelous. If you have a moment, I have something I'd like to discuss. Так, можемо Барета завербувати в свою команду. Andreja, are you doing all right? So I was thinking about cooking a big meal for everybody. If you're interested, I'd love an extra hand. Так, можемо з собою Барета брати, до речі. Готовий повернутися? Yeah, I think you should probably finish up what you're doing first. I can wait. Бачив, Володь, бачив, да. You've
got my attention, Captain. Так, обміняємося спорядженнями. Have Давайте some подивимося, room що в if нього you need є. to carry some. Да, в нього скіли доволі непогані. Так, у нього все дуже сумно, я бачу. Надо йому давати скафандри, шоломи. Надо йому все давати. Зараз ми нашого друга трохи озброїмо. А що ж йому дати-то? Давайте йому дамо цю ось гвинтівку. Поки що на початок. Які там набої на неї потрібні? 6,5 мм. Боєприпаси 6,5 мм. У мене таки мало бути 100%. А я не... Ага, ось ось. Якраз таки оці ось потрібні. Так, передав йому. Да, чув, Володь. Не думаю, що це так просто співпало, звісно. Думаю, сказав все, що думав він. Не заперечуєш, якщо задам декілька запитань? Please, go on. І зараз буде... А, я йому вже запитання всі здав. І зараз буде ще один цікавий квест, не сюжетний, додатковий. Я вам його покажу обов'язково. Він у нас буде пов'язаний з Сарою також. Так, тепер поговоримо з Волтером. I must admit, you've surprised me. I thought you were going to take off as soon as you'd gotten something from us. But I was wrong. I want you for a little soiree I'm planning. Вечірка? Що ти задумав? A business meeting, of a sort at least. Мені цікаво, розповідай. It's about an artifact. And our goal is simple. We're going to... Ага, там можна буде артефакт залутати, Our отлично. seller is a freelance operative in the city of Neon, which means the artifact is almost certainly stolen from someone. I just need a little more presence in the negotiation to show we're serious. And I think you'd be perfect. Та да, Володь, в точку сказано. Погоджуюсь. Я в справі. That settles it then. We just need to make a few stops when we get to the city, and then the drinks will be on me. Drinks are on you? Now I'm certain there's something wrong with you, Walter. It'll be easy, I promise. I'll ride passenger on your ship until we get to Neon. Just let me know when you're ready to set off. Так, це не зараз. Якийсь сюжетний поворот буде, ми з ним зв'яжемось пізніше. Keeping me waiting. No. Very well. Let me know. Ми з ним пізніше зв'яжемось. Так, а поки що зараз деякі квести виконаємо. Додаткові. Лінія постачання це не то. Прослуховування. Плюс бюрократії. Так, Сара Морган. Ось цей квест беремо. І прокладаємо шлях. Висаджуємось. Тут буде доволі цікавий квестик. Що там, Володь, чим плануєш займатися після роботи? Блін, ніс зараза чухається, піпець. Look at this world. It's beautiful. Just beautiful. Так, треба поговорити з цією жінкою. As we were landing, I picked up a message from Aja. She said to meet us at the park overlooking the ocean. Before we go to the ceremony, I want you to look me in the eyes and tell me this is exactly what you want. Привіт, Гайс, приєднуйся, мої вітання. Хочу провести решту свого життя з тобою, Саро Морган. I just melt when I hear you say things like that to me. Гайс, де нормально, а ти I як? love you. Потихеньку, And I'm Гайс. forever thankful to have someone as amazing По чуть працюємо. as you in my life. Ніс чухається на танки? Ха. Aja is waiting for us. But first, we should probably say something to my mother. Так, з Абігайл поговорить. Окей, підемо поговоримо з Абігайл. Коротше, я грав за стрімом, і Сара запропонувала на ній одружитися, так сказати. То, власне кажучи, зараз буде квест пов'язаний з
одруженням на Сарі. Фінальна стадія, так сказати, стосунків в цій грі. А куди мені потрібно? Ага, мені туди потрібно. Також з роботи нещодавно. Гаюсь, ну давай тоді приєднуйся, якраз відпочинеш, розслабишся. Ебігейл Морган, це мати Сари, виходить, да, це її мати. You must be Sarah's partner. Where is she? I'd prefer to wait to speak until she's here. О, Володь, давай. Скажеш потім свої враження про Кобру. Доволі непоганий танчик. А де Сара ділась? А вон вона біжить. Біжить. Як тобі книга, Гаюсь, подобається? It certainly was nice of you to think of me when sending invitations to my daughter's wedding. It's good to see you too, Mum. I just wish you would have given me А more цього, Гаюсь, я не знаю, чесно, гадки не маю. Робляться чи не робляться, дізнаємось далі. I barely even know his name. Мене звати Такс, приємно з вами познайомитись, міс Морган. Yes, good to meet you too, my dear. If only my daughter had thought to introduce us sooner. We could have built more of a rapport before this big day. We'll have plenty of time to talk more later, I'm sure, after the ceremony. Anyway, I'm sorry, Mum. I know how this must all seem to you. This was a sudden decision, and we didn't want to waste any more time. We wanted to keep the ceremony small and involve only the people I care about the most. Sarah, dear. I hope you know that I am delighted to be here, to see you finally get married. It's been a long time coming, and I wouldn't miss it for the world. Можливо, зроблять, Гаюсь, як в Скайрімі систему, може бути. Там в Скайрімі можна було усиновлювати дітей, типу безпритульних. Може і тут така сама система буде, поки не знаю. Да, весільний наряд у них, звісно, шикарний в обох. It's so lovely to see you, Sarah. It's wonderful to see you too, Aja. This is the one I told you about. I've heard a lot about you. All of it good. You're quite a catch. 10 seconds in and already О, круто, Гаюсь, ну тепер прочитаєш українською. Before we go any further, I just want to make sure that you are right for Sarah. She's quite special, hmm? Я знаю, що вона заховує не краще, але я повинен це зробити. Вона більш ніж особлива, вона єдина в своєму роді. Oh, God. Now you're embarrassing me. That's called love, my dear. You better get used to it. Well, I've seen enough. I can read people the moment I lay eyes on them. And you're going to make Sarah quite happy. Coming from you, Aja, that means a lot. Of course, Sarah. You know I always look out for you. Now, are we ready to begin the ceremony? Я готовий. Very well. If everyone's ready, then I'll begin. It's been years since Sarah Morgan and I have spoken. And though it might appear that we've grown apart, I feel that we've become closer friends than ever before. When I received the message with Sarah's intent to marry, and that she wanted me to officiate the ceremony, I was overwhelmed with joy. Not because she had decided to rekindle our friendship, but because she was allowing me to share the happiest moment of her life. I can't imagine a greater honor. And for that, Sarah, I thank you. I wouldn't have had it any other way, Aja. Before you present your vows, I'd ask both of you to remember that love is what brought you together today. It is a foundation upon which a structure of trust, faith, Привіт, Астар, приєднуйся, and мої вітання. affirmation is built. This structure can be absolutely impenetrable if you both agree to love each other
unconditionally, with faith, devotion, and acceptance. And most importantly, to allow yourself to be loved. Remember, there are no other bonds more meaningful than the one you are undertaking today. You should cherish this moment and hold it close to your hearts as a reminder of the love you share. If you both are willing to abide by these words, then you can be assured that your lives will be filled with joy Правильно, and Гайс, все happiness правильно. forever. That was beautiful. Та взагалі жахіття, я з тобою погоджуюсь, Гайс, жахіття просто. Did you need a В ігри moment, таке sir? пихать, взагалі вже очманіли. No. No, I'm fine. But I wanted to say something before you continue. When we stood beside that waterfall in New Atlantis, you told me that I needed to forget the past and focus on what I have right now. I swear, with every fiber of my being, that the past will no longer be an obstacle in my life. And I will honor your words by focusing my affection on the most important thing in my life. You. This is my solemn pledge to you. From deep within my heart, from deep within my soul, for all eternity. And you? Did you have anything you wanted to say to Sarah? Я запрошую тебе розділити кожен аспект мого життя, щоб наші мрії про прекрасне майбутнє разом здійснилися. I know it will. Завжди буду поруч з тобою, готовий втішити тебе, коли тобі сумно, і посміхатись разом з тобою, коли ти щаслива. I don't deserve someone as special as you. You had a gift? Ні, Володь, це такий весільний наряд, I wanted нормально. you to have this as a token of our love. I'm giving this to you as a symbol of the clean break I've made from my past. Oh, it would have been Це impossible такий наряд without your весільний, help. Володь, якраз саме те. And for that, I'll be forever grateful. With these promises Так, of якийсь там подарунок affection вона мені дала. and these vows you've exchanged, by the power vested in me by the articles of constellation, I happily pronounce you life mates. А старе, вона завжди готова віддати своє життя за волю Скайріма. Aja, I don't know what to І за say. генерала That Тулія. was, amazing. I couldn't imagine having this Да, ceremony якраз. without you. Коронавірус стайл. I'm glad everything worked out for you, Sarah. Якби ігра вийшла в 21-му році, було б актуально, я So думаю. long to reach out and contact one another. Дякую за все, Айя. It was my pleasure. Well, you're both welcome to stay here for as long as you like. Sarah, your mother will be staying here with me for a few weeks. We've actually got a lot more in common than I expected. So, I guess this is goodbye for now. I wish the both of you a happy and healthy life together. I'll never forget this, Aja. Thank you. Don't worry. I know how to О, досягнення розблокував, прекрасно. work on her for you and Sarah. Так, а ну-ка ще раз з Сарою Any поговорити. troubles Цікаво, you need to якісь share? нові діалоги будуть тут? Як це ставиться до нашого шлюбу? You support all of my dreams and aspirations. Who could ask for anything more? Можна шлюб розірвати в будь-яку мить, як я бачу. Ці слова багато значать для мене, Сара. If it keeps us close, then I'll gladly say Так, those Гаю, words звісно. every time you Надо ще ask. тільки коліно десь прострелити, і буде взагалі зашибісь. Да, до речі, зверніть увагу, в цій грі, так сказати, шлюбну церемонію
її більш так розширеною зробили. В тому ж самому Скайрімі це виглядало просто і швидко. О, люди йдуть голі. В тому ж самому Скайрімі це виглядало швидко і просто, а тут це виглядає максимально довго. Тут воно доволі розширено зроблено. Ось що я хотів сказати. Так, дивіться, тепер мені потрібно що? Тепер мені потрібно модифікувати корабель. Нам потрібно це буде зробити. Так. Треба знайти систему, в якій це можна буде зробити. Арк турні не там. Волі не там. Так. По-моєму, це воно тут знаходиться, якщо не плутаю. Парома 2. А ми зараз на паромі 2 і знаходимось. Парома 3 мені, напевно, потрібна. Червона миля мені потрібна. Ось ця планета мені треба. Висаджуємось на цій планеті. Зараз підемо, модифікуємо корабель трохи. Я танкіст? Да, стартанкіст. Так, всі, хто приєднались нещодавно на стрім, всіх вітаю, всіх радий бачити. Заходьте в чат, буду радий з вами поговорити і поспілкуватися. Тут, до речі, є цікавий момент в цьому місці, і треба буде його протестувати з вами. Я тобі його пізніше покажу, Астар, я тобі пізніше покажу його, так. Тут є доволі цікавий момент в цьому місці, я вам покажу зараз все. Типу щось місцевих випробовувань таких ось, які треба буде пройти. Щас ми протестуємо ці випробовування. Я перейшов сюди ще за стрімом ходив, але на стрімі я вам покажу особливість цього міста. Зараз збережу ігру. Треба модифікувати корабель. Що там у мене по грошах, цікаво. По грошах у мене 60 тисяч, сумно насправді, але корабель, думаю, вистачить модифікувати. Так, відремонтуємо мені корабель спочатку. Тепер треба модифікувати корабель. Так, модифікації. Що тут у нас? Хоча ні. Спочатку кораблебудівельник, і я хочу подивитися, чи можу я додати модулі нові. Мені першим ділом реактор мене цікавить, класа Б. Пілотування. Отлично, по ідеї можу. Так, реактори. Оце ж у мене цей навичок є, так? Так, є. О, тепер цей реактор у мене буде кращим. Оцей реактор знімаємо, делітаємо його. І встановлюємо ось такий ось реактор. Опа. Так, у нас з вами новий реактор. Отлично, тепер потужність у нас буде більше. Також, хочу дещо перевірити. Щити, по щитам, що у нас по щитам? Ну, по щитам тут у нас поки стандартні щити можуть бути. Ну, можна оцей щит встановити, тільки він тут ніде не стає, зараза, на жаль. Немає куди його приткнути, розумієте, в чому проблема, да? Треба перефарбувати зараз цей ось модуль. Ми його в червоний колір повністю зафарбуємо. Так, прийняти. Одна модифікація готова. Це, думаю, що двигуни зараз глянути. Ну, що у нас по двигунах? Чи зварила борщ, запитать Гаюс? Так, двигуни. О, двигуни мене цікавлять. Так, можемо нові двигуни встановлювати на корабель. Тільки він поки тут не стане, на жаль. Ну, з цієї сторони можна поставити. Ну, таке собі. О! А ось і покращені двигуни якраз таки. Вони схожі на оці, ось що в мене стоять, але вони будуть кращими.
Це типу проапгрейджені двигуни. Один ставимо. І ставимо одразу ж другий. З цього боку. Все, отлично. А їм також змінимо зовнішній вигляд. Так, а ну-ка, чекай. Виділимо одразу оба і міняємо зовнішній вигляд їм. Ось так ось. Можна ще, знаєте, я от хочу кабіну трохи відредагувати. Колір 3. О, колір 3 і колір 2 зробимо такого чорного кольору. А перший основний буде червоного. Так, а ну-ка тепер приймаємо цю модифікацію. Прийняти модифікацію. Цікаво. О, да! Да, дивіться. Покращилось. Мені ще треба парочку деталік встановити покращених. Привіт, Саш, приєднуйся, мої вітання. Ну це я вже за стрімом зроблю, не хочу ваш час витрачати зараз. За стрімом зробимо цю модифікацію. Зараз хочу вам показати дещо цікаве в цій локації. Тут є така штука, як лабіринт чи щось типу такого. Поговоримо зараз з цією жінкою. Червона миля називається. Привіт, Саш, приєднуйся, мої вітання. Гаюсь, я боюсь, що запитувати у жінки, яка носить з собою тяжку гвинтівку, небезпечно подібні питання. Тому краще, я думаю, поки що не запитувати про такі речі. Бо, не дай Бог, зробить ще стражником Вайтрана за таке запитання. Сань, як в тебе справи? Можеш розповісти мені більше про це місце та його історію? Зараз спочатку історію цього місця запитаємо. Shipjackers, mercenaries, and smugglers would come here to do business, get drunk, and gamble. I cleaned the place up when I took over. I made it, if not quite a family destination, at least a safer one. Red Mile still offers a unique, exciting experience, but our clientele has improved considerably, and we offer a wider range of services. Sorry, I didn't know. Так, і, власне кажучи, я хочу пробігти червону милю. A fresh runner! We love rookies around here. No one ever knows how they're going to do out there, so it makes for interesting wagers. But the Red Mile is not for the weak and faint of heart. Do you fully understand that by participating in a run, there is risk to life and limb? Я, чесно кажучи, не знаю, що це за червона миля, я не дивився про це нічого, ніякої інформації. Добре, Саш, тебе, да? Це отлично, Сань, приєднуйся, зараз щось цікаве буде. Мені це нагадало фільм один, той, що біжить лабіринтом. Думаю, багато з вас мають цей фільм знати. І от зараз ця локація мені нагадує саме цей фільм. Саме той лабіринт. Ну я не знаю, як тут все побудовано буде, якраз зараз і перевіримо. Так, я зрозумів. Good. And are you able to confirm that you are of sound mind, not under the influence of any substances and not under any form of... Тут ще можна і підзаробити буде якраз. Я тверезий, роблю це з власної волі і готовий до роботи. Very well then. Step aside and we'll announce your run. After the introduction, you'll want to head down the elevator. Then, you're on your own. Use whatever tools necessary to survive. Run to the beacon and activate it. Then make it back here for your prize. Так, коротше, спускаємось вниз. I wish you good fortune out there. Біжимо до маяка і виживаємо. Так, а ну-ка хвилинку. Пробігти червону милю, квест. Оце додатковий квест, але я його хочу виконати, він доволі цікавий. Доволі цікавий квест, ми його зараз з вами виконаємо. Тверезий, але під сіллю, звучить цікаво. А Стар готовий до червоної милі? Біжи, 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 написано на стіні.
Не було, Астар, але я думаю, ми побачимо цього найманця на наступному сюжетному квесті. Не було ще ніякої інфи, Астар, але я впевнений, що... Ну, я не 100% впевнений, good luck, успіху написано. Я впевнений, що на наступному квесті буде шанс зустріти цього найманця. На наступному сюжетному квесті. Я не знаю, чи я встигну цей сюжетний квест сьогодні показати чи ні, але я постараюсь. Бо стрім сьогодні максимум буде до 21:30, у мене будуть певні справи. Тут у нас є можливість модифікуватися, як бачите. Тут, коротше, підготуватись нам дають просто максимально. Так, спускаємось вниз. Ще щось, можливо, цікаво знайдемо. Сарі не подобається, що ми беремо участь у цій штуці. Звісно, Сара, ми спробуємо. Це буде наше перше супружнє, так сказати, наша перша супружня пригода з Сарою буде. Розважимось зараз по повній. Я бачу, тут обстановка цікава доволі вже. Так, Сара, давай я тобі зараз лут скину. Інвентар. Ми зараз скинемо лут непотрібний. Так, ресурси. Ага, в Сара перегружена, я вас зрозумів. Коротше, лутатись багато не варіант. Аптечку заберу. Це брати не буду. Скафандр Стар. Ромер. Ромер, напевно, правильно читати. Найс. Що шандарахнуло? А, це воно таке робить? Нічого собі. Оце хрінь яка. Плюється всякою хрінью. Так, ну цей наче мертвий. Крабік. Угу. Прикольне місце, прям до вподоби мені, там флор є. Угу, ще парочку уродів. По-моєму, їм пофігу на мій мініган. Бля, я впав випадково. Бля, вони жесть урон наносять такий. Мінус ще один уродець. Там Сару убивають. Да, вони плюються якось хрінью і незрозумілий. Може у мене є? У мене є, да. Ефект не сказати, що серйозний при стрільбі в них з підствольного гранату. Вони дуже броньовані, 19 рівень, жесть, вони дуже броньовані. Гаюсь, ще є книга тут по цій темі також. Доволі, кажу, цікава книга. Гаюсь, ще є книга по тому, хто біжить лабіринтом. Доволі цікаво між тим. Я першу частину частково читав, пам'ятаю, колись. Десь ще один покидьок був, чи мені здалось? Здалось, немає. А, ні, є. Заховався, боїшся, да? Його Сара майже вбила.
Думаєш, Гаю, думаєш? Так, треба нагору піднятися. Бля-бля-бля. Напишу, Астер, якщо ти так хочеш. Я запишу голосову книгу, Астер, краще. Придбаєш за 2 гривні. Так, дружок, вибачай, ти вже і так мертвий, я не хотів по тобі стріляти. Мені ребро сламали, здається. В ігрі, звісно ж. Астар, я зроблю голосову книгу, аудіокнигу. Якщо тобі так хочеться, я запишу аудіокнигу, бля-бля-бля, називатиметься. А сюди не попасти, да? Де ще один, да? Курва. 200 годин, Астар, доведеться слухати, бля-бля-бля, ну, я думаю, ти оціниш це. Так, мінус ще один виродок. 6-рівневий прийшов. Ну з цим ми зараз швидко покінчимо, я думаю. Але мініган на них краще не витрачать, бо він урона особого їм не наносить. Як я помітив. Занадто броньовані гади. Все, тепер ми можемо сюди пройти. Там воно було заблоковано, але тепер ми можемо пройти. Так, що в мене по інвентарю? Де ще місце є? Нормально. Так, тут у нас щось цікаве, аптечки і кредити. Да, прикольно таке випробовування, типу місцева арена. Я так розумію, з кожним рівнем вона буде ставати складнішою і складнішою. О, шолом забавний такий. Пістолет. Міну візьму, пістолет теж можна взяти, в принципі. Він небагато важить, у мене місце є для нього. Краще з ними не битися, я думаю. Просто звалюємо. Нам треба на маяк. Я там загрив уже пів карти. А це що так? А, це скафандр. Так, отлично. Зараз активуємо цю штуку. Я в нього якусь книжку взяв, яка... Опа! Так. Тут нові стволи ми знайшли. О, легендарну гвинтівку знайшов. Це те, що мені потрібно. Давно я легендарних речей не знаходив. Тепер треба від цих тварів відбитися. Я думаю, це погана ідея від них відбиватися. Патронів занадто багато витратив. Просто активовуємо маяк і все. Тепер ще треба назад повернутися, ви прикалуєтеся з мене, да? Жорсткі випробування, реально жорсткі. Ще треба і назад вертатися. Тобто просто пройти недостатньо, надо ще, нас не телепортують. Надо ще й назад весь крок, всю дорогу протримати. Ну ці тварі, звісно, дуже броньовані. З ними битися, це така собі ідея. Давай, Володь, давай, до зустрічі, бувай, бережи себе. Володь, дякую за підтримку, був радий з тобою побачитися. Був радий поговорити і поспілкуватися. Лікуюсь, Гаюсь, доводиться лікуватися. Це гвинторіз був, так, Астар, походу. Ну це був не легендарний гвинторіз, це звичайний був. Бля, там крабік живий, та ну нафіг його. Клятий динозавр, він живий, реально. Просто звалюємо.
Я їх всіх тут не переб'ю, ви ж розумієте це. Да, навіть сенсу просто немає, я тільки дарма патрони витрачу на них всіх. Немає сенсу їх всіх перебити, намагатися. Навіть ігра пролагує через то, скільки їх тут. Давай, Володь, бережи себе. Дякую тобі за підтримку велике, звісно. До зустрічі. Був радий поспілкуватись. Відпочивай там, відпочивай після роботи. Так, зараз подивимося, що ми за лут знайшли. Там якийсь лут легендарний ми знайшли. По-перше, ми знайшли гвинторіз, типу. Ну він дуже схожий на гвинторіз, да. Дуже схожий. Снайперська гвинтівка така чисто. 9.39, Астар, що ти на це скажеш? 9.39 калібр патронів. І знайшов кракена. І я знайшов ось таку ось гвинтівку. Легендарну. Давайте ми її з вами візьмемо на 4-й пункт. І випробуємо якось. Ні, вона щас прийде, вона прийшла, Астар. О, слухай, ну... Це, звісно, ні про що не говорить. Десь тут живність була, я пам'ятаю. А, слухай, а урон реально хороший. Начебто, не знаю. Давайте от для порівняння. Дробовик, він у мене прокачаний. О, курва. Не знаю, Астар, не знаю. Щось вообще непонятно. Ну, прикольна гвинтівка така, я її поки поюзаю. Можна буде. У мене ще не снаряди є. Я їх потім здобуду. Можна буде її юзати. Так, все, пройшли перше випробовування. Я вам чесно скажу, це реально жорстке випробовування в певній мірі. Принаймні на такій складності, на якій я граю, воно реально жорстке. Я ж граю на самій останній складності, так? Розумієте ж? І тут не просто його проходить. Я навіть не знаю, чи я окуплю це випробовування, бо я потратив багато набоїв на нього, ви ж розумієте, так? Я навіть не знаю, чи воно окупиться у мене в фінансовому плані. Чисто для розваги, для того, щоб час витратити. І щоб просто поіграти, побігати, випробувати себе. В принципі, непоганий такий івент, я б сказав би, ігровий. Арена місцева. Тобі сподобалось, Стар, я знав, що ти оціниш, я заради тебе це робив. Ні-ні, Гаю, в жодному разі. В жодному разі не Скарім, Гаюс, ти що? Your performance down there was most impressive. I do hope you'll consider competing with us again. A successful win demands my appreciation. Please, take your Скільки я отримаю, цікаво? You've certainly earned it. 3000 кредитів і дробовик отримав якийсь. Груба сила називається. Ага, ха. Ну... Таке щось. Ну, я його не буду використовувати, бо в мене є мій дробовик, шестизарядний. Продамо цю штуку. 3800 я заробив, в принципі. Якщо без цього врахування. А, ну так, качаться мені ще багато доведеться. Так, що я хотів зробити? Оце я думаю, що хотів зробити. Мені потрібно на неон. На планету неон. Хоча, можливо, краще в Атлантиду буде. Ща, Стар, пару хвилин, почекай. Зараз, пару хвилин, Стар, покажу. Мені потрібно на неон, тут можна буде патронів закупити в одного чоловіка. Тільки аби мені грошей хватило, я ж корабель апгрейдив, а грошей-то хвата мені. 37 тисяч мало грошей, у мене корабель не зможу навіть проапгрейдити. Надо буде, коротше,
забирати всю свою контрабанду і йти грішить, порушувати закони. Це не то. Десь тут був один магазинчик. О, сюди мені треба. Зараз покажу, Астар, почекай. В Гаю в жодному разі не скрім. Ти що таке говорить? Ти що? Так, ось Астар, ось. Така от штука. Що скажеш, Астар? 9.39, у мене навіть набої на нього є, слухай. Можна його Сарі дати. Хоча ні, хоча давай дамо Сарі. Я в неї зараз заберу зайве. Тут багато магазинів в цілому. Будемо цей весь непотріб продавати. Трохи перевдягнемо Сару. Так, боєприпаси. О, це якраз 11 калібр, він мені потрібен. Ні, корабль не можна, Гаюс. Тоді пішки доведеться мандрувати. Не можна корабль продавати. Я думаю, Астар, ти знайшов би свою зброю в цій грі, любиму, так? Так, віддаємо Сарі. Тепер боєприпас їй потрібно дати. 9.39, я точно це запам'ятав. Треба тільки знайти цей калібр в себе в інвентарі. А ось він. Їй багато не треба, наскільки я знаю. Блін, на Стар, по-моєму, ні. Такого я точно не бачив. От реально не бачив. Так, що на продаж тебе є? А ну-ка глянемо зараз його зброю. А в нього нічого цікавого немає. Набої є хоч у тебе? В нього навіть набоїв немає. Ото курва. Ну зато я йому можу продати непотріб. Якщо вже на то пішло, я йому можу скинути весь свій непотріб. Оце залишу поки що. Кучер продам. У нього грошей вже немає. Майже немає. 73 монетки. Що ти можеш ще купити у мене? 31 монетка, 5 монеток. Повністю пограбував торговця. Я знаю, де є одне місце, де я зможу точно знайти набої тут, в цьому ж місці. Воно знаходиться в цьому місці. Тут є торговець один. Так. А ось цей торговець якраз таке. Покажи, що в тебе є на продаж. Так, і мені потрібні боєприпаси. Перше діло, мені потрібні такі боєприпаси, як 7,71. Точніше, 7,77. 11 мм. У нього також є вони. Ну, вони курва дорогі, я не буду їх купувати, напевно. Ну ладно, вже 105 штук можна і купити собі дозволить, але вони дуже дорогі. Я навіть, напевно, не окуплюсь, насправді. Оцю штуку залишу поки що. Це також поки залишу, це мені все знадобиться, я його потім віддам своїм напарникам. Блін, а він зараза не купує... він, курва, не купує... одяг. Екіпіровку не купує. А кому б можна було б продати екіпіровку-то? Зараз пошукаю, можливо, когось знайдемо. Ага, ось сюди мені потрібно, тут можна буде екіпіровку продати. Да, можна буде. Так, набої, що по набоях? Набої. А ще мені потрібні набої 40 мм, ну в них таких немає.
Для мого гранатомета. Ну да, в них немає для гранатомета набоїв, на жаль. Так, продать. Зброя. Зброю не буду продавати поки що. От мені потрібно попродавати ці скафандри. Ранці ці ось також попродавати. Шоломи ці ось два теж продати потрібно. Оцей весь одяг попродавати потрібно. Примітки. Зараз подивимося, що тут зайвого в мене є. А оце можна буде досліднику здати, це не треба продавати. Оце продамо. Це також не треба продавати. Із різного, що в мене? О, а із різного в мене тут теж лута доволі таки цікавого є багато. Який ми також зараз продамо і отримуємо за це гроші. Іграшка. Ну, трохи місця він в інвентарі звільнив, насправді, трохи звільнив. Thank you for stopping by. Так, а що в Сари в інвентарі? Давай-ка обміняємось з тобою. О, а в Сари інвентар порожній якраз таки, отлично. А ми їй тоді скинемо, значить, певні ресурси зараз. А потім ці ресурси я перенесу на корабель вже сам. За стрімом. Так, хочу дещо перевірити. Так, оце у мене цей квест треба сюжетний виконувати. Давайте його візьмемо зараз. Так, використання команд, я не хотів його робити, це використання команд. Поспілкуватися з Волтером. Давайте прокладемо курс. Спробую виконати зараз цей квест. Сподіваюсь, що вийде виконати його. Бо я планую за стрімом поіграти, а перериватися посеред квеста буде таке собі діло, насправді, не цікаве. То краще, я думаю, буде цей квест сюжетний закрити. За сьогодні. Так, значить, робимо збереження ігри ось тут ось. Так, перезарядочка. Це ж легендарна зброя в мене, якщо не помиляю. Так, це у мене легендарний тип зброї. Ну не дивно, Астар, не дивно. Так, і тут, по ідеї, має бути бар. О, я хочу з собою в команду Барета взяти. Okay, let's go. I'll bring my winning smile and charming personality. Do you want to pack some snacks? All yours, Barrett. Try to come back in one piece this time? Absolutely. Так, візьмемо з собою в команду Барета. І зараз я його трошки перевдягну і його зброю. Так, у мене гра залагала, трохи зависла чомусь. Так, у мене залагала ігра, на жаль. Алло, що за приколи? О, здається, вона полагодилась, отлично. Так, ми з Матео також поговоримо. I'd like to, you know, get in shape, do some working out. So I asked Vladimir for some tips, and he basically said weightlifting was a bad idea. Are you sure that's what he said, or is it just what you heard? Anyway, so I wanted to get Sam's opinion on it, and he pretty much said the same thing. Okay, since now you've been fully roped into this, let's all just take a step back. I had simply pointed out that if you take a look at Mateo, weightlifting isn't necessarily the first thing that comes to mind. I was wondering whether there might be a better option for him, and just sort of musing in general about the idea of sticking to things you're inclined to, versus going out and trying something completely new. Well, what's your take on it? You think it's better to stick to what you know, or to take any opportunity to try something that's maybe outside your comfort zone? Як вони мій діалог перервали, гади?
Давайте от використаємо нашу здатність фітнес і скажемо, що важка атлетика це не жарт. Треба бути обережним, інакше можна нашкодити собі. По факту це так і є, реально. Якщо необережно займатися важкою атлетикою, можна собі дуже сильно здоров'ю нашкодити. Я думаю, всі це усвідомлюють і розуміють. I feel like maybe you dodged the question there, but okay. Also, I bet you 10 credits Vlad said something similar. Of course I'd be careful. Anyway, thanks. I think I'm gonna try it. And don't worry, I'll be sure and ask Vladimir for pointers. Hey, we'll support you no matter what. Just... Так, тепер мені Барета поверніть. Так, Барет. Угу. Він у мене навіть зі зброєю вже, прекрасно. Ну я йому хочу замінити зброю. Я йому дам ось цю ось штуку. На жаль, у мене немає для нього, власне кажучи... На жаль, у мене немає для нього поки що одягу, але я йому його знайду потім. А йому потрібно передати також набої 11 мм, ось ці ось. Їм багато набоїв не обов'язково давати, їм чуть-чуть вистачить. Thanks. Так. And maybe if I need a spotter. See you later. Yeah, we'll talk about that. Так, і тепер мені потрібен якраз таки Волтер. Are you ready to set off? Я готовий, ходімо. To the Volai star system then. I admit I'm a little excited. Там має бути щось цікаве на тому волі. Якраз таки зараз туди відправимось, подивимось, що там цікавого буде. Так, а десь тут мала бути Сара би. Не встиг. Ладно. Вона, можливо, буде на кораблі. Там в кімнатах її немає. Да, там її немає. Ладно, давайте відправимось тоді на корабель. І будемо продовжувати проходити сюжет якраз таки. I understand why people settled here, but it's not really my style. Feels more like a trap than a diversion to me. Так, нам сюди. Nah, smell that? Construction, incense, industrial chemicals of every kind. But they still can't get rid of the odor of chasm bass. Chasm bass? A native species of fish. I often wonder what would have happened if they'd never found out about the psychotropic effects. I mean, on paper, a rich protein source has far more practical value than a recreational drug. But theory loses out once again to practice. Люди кайфують від риби, виходить? Something to do with chasm bass's natural oils, apparently. If you're curious, the name is Aurora. Забавно. Ходімо. We need to stop by the Stroud-Eklund offices. There are certain authorization procedures when large funds are being transferred, even for something like this. Зареєструватись в штаб-квартирі. Угу. Зараз зареєструємось, підемо. Надо за стрімом буде Барета, власне кажучи, озброїть нормально. Дам йому снарягу, яка там в мене є. Так, і знову ми повертаємось з вами на Неон. Таке одне із великих міст Старфілду. Зараз будемо тут сюжетку виконувати. Ну а за стрімом я трохи проапгрейдю корабель, прокачаю персонажа, прокачаю певні скіли і уж тоді на стрімі продовжимо з вами. Так, поки що не бачу нашого друга колишнього, найманця того. Мисливця, точніше, того, а не найманця. Хоча я сподівався його тут зустріти, но дивно, поки що ще не зустрів. Можливо, далі будемо його побачимо. This is where quality ships are made. And I don't just say that because it's Stroud's business. It's just true. Is she in today? Yes. Allow me to bust you in, sir. You know, Mr. Stroud, you are so lucky.
Так, сюди нам треба. Поки що не бачу. Ні, значить не зустрінемо тут. Shall we continue from last time? The luxury cruise line market is completely outside of our core competencies. Investing into it is a mistake. No, I'm here about... Wait a minute, a mistake? Our ship designers are the best in the set. Такого вже немає, Астар. They design personal craft and military ships, Walter. Large-scale accommodations and hospitality is a completely different beast. Oh, I'm so sorry. Here I am arguing with my partner. And you're just standing right here. Issa Eklund, the hyphenated Eklund in our glorious company's branding. Астар, якщо ти глянув оцінки на тому сайті, то можеш забути про все, що ти там дивився, тому що на тому сайті немає нормальних оцінок. В тому плані, чому я так кажу? В тому плані, що той сайт, він не застрахований від накруток. Там дуже легко накручувати оцінки з фейкових аккаунтів. Там дуже легко створювати фейкові аккаунти і накручувати оцінки. Там навіть ти можеш там коментувати, оцінювати ігру, навіть якщо ти в неї не грав. Це, як на мене, це доволі таки неправильна практика підходу. Я бачив дуже багато забавних кумедних відгуків від всяких типу експертів. Тому я навіть не буду брати до уваги цю платформу. Це помойка, як на мене. Якщо людина, яка не грала в ігру, оцінює цю ігру, то це, як на мене, неправильний підхід до оцінок. Нічого серйозного на такій платформі ти особою не знайдеш. Ви дружина Волтера? Co-CEO, heir to the Eklund fortune, and somewhere down there I'm his wife, yes. Didn't know our marriage was such a low priority. Oh, it jumps up the list at the right moments. Це його жінка, офігіть. Ми тут у справах сузір'я. Ah, yes, the daring explorers my partner is so infatuated with. You should hear him reciting that speech. There's no need to go into that. Oh, my heart skips a beat when he does it. Really, it does. Such passion. If he talked to the board that way, I wouldn't need to placate them so much. Знаєш, Остар, я багато помічаю на Ютубі таких тенденцій, які повторюються часто. Що от хтось щось робить, набирає на цьому перегляди, і потім всі починають за цим повторювати. Так само зараз із Старфілдом. Багато людей його критикують, чисто щоб похайпити на цій темі. Це ви про промову? Who was it again, Walter? The founder of Constellation? Sebastian Banks, his final address before he disappeared. Волтер, ти був фанатом? I merely found a group of like-minded individuals. Just like all of us. I hope you're planning to get adorable figurines made of us all. Please say yes. Can we move on? Якщо людина висказує, власне кажучи, якщо людина говорить і оцінює ігру, якщо вона наводить там... Блін, як би це сказати? В голові крутиться, не можу виговорити. До слова забувся. Якщо людина аргументи наводить і робить оцінку, показує гарні сторони і погані сторони гри, то це, я думаю, норма. Якщо вказує на проблеми, якщо вказує на хороші сторони, це, як на мене, оцінка. Але якщо людина просто хейтить ігру, то ну таке собі. Типу таке собі. Просто записати відео для того, щоб похейтити, щоб зробити те, що вже хтось зробив, щоб за кимось повторити, ну така собі ідея, щоб чисто похайпитись на цьому. Багато блогерів так роблять. Я бачив багато відосів від блогерів не дуже знаменитих, які хейтять цю ігру, якраз таки для того, щоб похайпитись на цій темі. Також я бачу відоси, які дійсно корисні, які вказують на погані і на хороші сторони цієї гри. Які реально відео хороші, інформативні і корисні. Які дійсно роблять свою роботу і оцінюють. Ну не просто хейтять заради хейту. І заради хайпу на цій темі. Hello? Do you need a moment? Щодо наших справ. Yes? Why are you here, Walter?
The board meeting isn't for a while. Our vacations aren't coming up either. It's the discretionary fund, Issa. I need all of it. Ugh. This wouldn't have anything to do with that meeting you've set up at the Astro Lounge, would it? I never said that. Did you have an agent hack into my files again? Only after you had one hack into mine. Tell me, can mutual distrust lead to a point where it's actually the same as mutual trust? Знову, ще вже свою думку по моїй грі висловлював, тому не буду повторюватися. Отже, наша зустріч відбудеться в астральній кімнаті. A remarkably insecure location for a clandestine meeting. That was the point. Neutral territory in the open. With no leverage. Oh, you must let me help. It's been too long. Можливо, ще таки зустрінемо того мисливця в астральній кімнаті. Into the cellar. What's motivating them? Then, some preliminary casing of the Astral Lounge for security flaws. Give you the advantage if things go wrong. Bribe a few bouncers, alter the codes on the doors. Yes, exactly. Ну, на ту гру теж можна багато чого познімати. А також, на мою думку, не ідеально в багатьох місцях. Вивчити продавця, вивчити астральний зал, зрозумів. I hate being selfish, but I would like some time with my husband. We need to go through the fund authorizations anyway. James Newell is the broker who knows our seller. He'll be able to help you find out more about them. And it shouldn't be hard to find the Astral Lounge. Here, let me at least give you some operation funds since I won't be joining you. Meet me back here. I'm going to be present for the negotiation. I'm not leaving you to the Neon Sharks, I promise. Ні, не 10, просто 1000 дав мені. Так, запитайте про безпеку, дослідити продавця. Так, нам в лобі потрібно. Ідеально. Запитати про безпеку. Давайте запитаємо про безпеку. Ти думаєш, що Стар? Чи ти стверджуєш? We have plenty of Aurora on hand for your enjoyment. Yeah, you're new here, aren't you? Name's Boone Morgan, your new best friend on Neon. If you're here for a drink or listen to the music, I've got you covered. But if you're here for something a little more exciting, we have plenty of Aurora for sale. Я віддам перевагу алкоголю. Oh, we have plenty of that. But why not try something different? New planet, new city, new experiences. It's what life's all about. Here, take a look at the menu. Now, I'm not going to lie. The Aurora is a bit expensive, but let's face it. Can you really put a price on pleasure? У мене тут пізніше зустріч, я трохи хвилююсь про безпеку. The Astro Lounge is one of the safest places in all of Neon. Security is hand-picked from the finest officers in the city. Скажімо так, мені потрібно, щоб охорона була на моєму боці, якщо почнеться бійка. Then I would say you'd be interested in the Astro Lounge VIP package. For a reasonable fee, our security can be your security. Можемо спробувати збити ціну, цей гонорар занадто трохи зависокий. Мені 1000 всього на все дали. Якщо ви знизите плату, я обов'язково буду заходити в астральний зал при першій лишній нагоді. Не вийшло перемовити. Ця зустріч може бути неприємною, охорона на моєму боці не дасть хаосу вибухнути. Переконав, повезло.
Well, I think we can certainly offer a discounted rate. Так, вибив знижку, отлично. If you were still interested. 1000, отлично. Це те, що мені дав Волтер. Якраз. Вписуємось, так сказати, в бюджет. Excellent. Let me just apply that discount we discussed, and done. We do hope your meeting goes to your satisfaction. Що можете розповісти про адміністратора Баю? Oh, Ben and I are good friends. He personally gave me the job here at the Astral Lounge. Oh, he's a good man. Cares a lot about the citizens of Neon, making sure they're all employed and well taken care of. A real humanitarian. Enjoy the lounge. Так, власне кажучи, про безпеку ми з вами подбали. Давайте перевіримо систему управління дверима. Ну да, Астар. Конечно. В житті не все так просто. Ага, мені в всю сторону. Валяється. Робота для мене? Дивно, вона сказала, робота для мене є, чи мені почулось? Давайте-ка під стелсом це зробимо, не хочу особо палитися, так сказати. Бо там охоронець був, мені це не потрібно. Так, взламуємо. Отлично, взламав. Так, і тепер нам залишилось до продавця відправитись. Тепер нам з вами залишилось з продавцем познайомитись. Хоча, як показує практика, і в житті скидки теж можна добитися, якщо розговорити продавця. Це вже таке діло, як постаратися, О, у мене мініган не перезаряджений, жахіття, яке треба перезарядити. Ага, ось і продавець. О, я хотів би щось купити. А ми йому можемо непотріб продати? Можемо, звісно. У нього ще й боєприпаси продаються тут. Цей дробовик продам. Примітки не буду продавати, різні також не буду продавати. Нещодавно ви зустрічалися... Ага, нещодавно ви призначили зустріч з Волтером Страудом. Чому, Астар? Припустимо, що так, переконаємо. Вам уже заплатили за те, щоб ви з'єднали продавця з Волтером. Ми не будемо платити двічі. Не погодився. Ти не слухаєш, дозволь спробувати ще раз. Просто... Ні, стоп, ні, це не варіант. Оближте, це не так важко ні для кого, крім мене. Не так важливо ні для кого, крім мене. Не получилось. 2500 кредитів я платити не хочу, насправді. Така собі ідея. Перезавантажуємо. Не знаю, Астар, не знаю. Витримували ж до цього якось.
Трошки з продавцем в мене діло не пішло, на жаль. Private sector. В принципі, враховуючи, що він тут був доволі недалеко, то можна заново це все зробити буде. Фу, блін, нащо ти перелазиш? Так, збереження. Зараз продамо йому непотріб знову ж таки. Так, переконуємо. 2500 кредитів — це занадто дорого. Не ухиляйся від моїх запитань, я знаю, що продавець вийшов на тебе. Easy, friend. Not looking for trouble. Прошу від імені Волтера, я впевнений, що він зможе заплатити вам. Rather be paid. Не получилось. Ти не слухаєш, дозволь спробувати ще раз. Не получилось. Собачий син. Не перек... Шанс переконати на 10 хвилин. Лічно закинемось препаратом. Прокачаємо нашу переконливість. Так, ну і плюс зараз непотріб продамо знову ж таки. Переконуємо. Так, ніхто не дізнається, що ви розповіли мені, обіцяю. Скоро, Астар, почекай. Не ухиляйся від моїх запитань. Отлично, у мене вийшло його переконати. But I did have one of my freelancers tail the seller back to his place. Sleep crate 1. Let me write down the unit for you. I had to chase more zone heads. Так, дослідити спальне місце. А це тут недалеко, я бачу. Зберігся. Шукаємо, провіряємо все. Стежимо, щоб все пройшло безпечно максимально. Для Волтера. Шукаємо якісь підступні моменти, так сказати. Які можуть тут виникнути. Ну їх поки що не виникло, поки що все нормально. От зараз, можливо, щось цікаве знайдемо там, де продавець, власне кажучи, зупинився і відпочиває. Угу. Треба взломувати. А тут багато свідків, так сказати. На мене дивляться, зараза. Ладно, давайте попробуємо. Так, це не варіант. А оце ось варіант, в принципі. Так, це сюди. А це сюди пристосовуємо. Так, отлично. На мене ніхто не загрився. Заходимо сюди, закриваємо двері. Виписка. Особисте листування. Так, друге повідомлення. Угу, його запугували, судячи з усього. Так, треба до Волтера терміново. Побігли. Я встигаю, Остар, нормально. І ще трохи часу пострімити є, так сказати. Так, створюємо особисту атмосферу. You're still so tense.
Так, зберігаємо. Normally, once we're alone, your shoulders relax. They're taut. We're on to something remarkable. Maybe what I've always dreamed of. I can tell. I can see your mind racing. I haven't even stopped to ask you how you're doing. I'm fine. The board complains, I assure them. There's the occasional assassination attempt. So, you don't need anything from me then? I don't. Am I just some useless stargazer? You would have been better off marrying a Hope or a Tayo, someone who could be with you at every meeting. Oh, don't go on about that again. Needing you isn't the same as wanting you, and I'd much rather want my partner than need them. Less complicated. Астар, ти змусиш мене стрім закінчити прямо зараз, Астар? But I never stop thinking of you, wondering what maneuvering you're doing to take over the company and drive me out. It's how I show my love. Так, можна поговорити тепер з Бартом. Точніше, з Волтером. Is everything ready? Я підготував астральний зал, ми готові. Good. Let's be on our way then. Goodbye, my dear. See you at the next board meeting? Oh, I'll be keeping an eye on this little operation. Just in case. Ні, я думаю, ми тут не зустрінемо мисливця, на жаль. Так, погнали до астральної кімнати. Волтер нас нагони, якщо що. Змушуєш припинити мене балаболити, виходить. Який ти негідник, Астар, який ти негідник, я тобі ще раз скажу. Так, нам нагору сюди, тут в принципі недалеко. Цікаво, хто ж цей артефакт знайшов першим. Волтер. All right, we're here. Now, I don't know what the cellar looks like, but they'll have a security briefcase with them, larger than normal, big enough to hold the artifact. We should split up. The code phrase to identify yourself as the buyer is Ramsey and Travers. Треба шукати людину з кейсом. Використовуй кодову фразу, щоб визначити продавця, я зрозумів. I was really hoping for a message written in invisible ink, but this will have to suffice. Remember, Ramsey and Travers. We'll meet back near the elevator. А ти думав, Астар, а ти думав. Треба людину знайти з кейсом. Поки що нікого взагалі не бачу з кейсом. А може він підписаний буде, цей продавець, непонятно. Take it easy. You good? Тільки чомусь я з ним взаємодіяти не можу. Дивно. Ага, ось ще, ну це з пакетиком. Це не те, що... А ось, дивіться, ще одна жінка з кейсом. Я не можу з нею взаємодіяти знову ж таки. Нам треба когось шукати, у кого більший кейс. А ось ще одна. З нею теж не можу взаємодіяти. Так, ти точно не підходиш. У нього пакетик, він точно не підходить. Там ще говорили, що продавець явно буде з охороною. Yeah. Excuse me. Давайте поспостерігаємо. The music is amazing. Угу. Дивний квест.
А Волтер де? Він тут вообще? Тут. Нікого поки не бачу, взагалі нікого. Може почекати потрібно просто? Давайте зачекаємо. Може реально треба зачекати. Ну, поки що знову ж таки нікого Ага, ось жінка з'явилася. Ну, теж не вона, виходить. Пакетик це не те, що нам потрібно. Нікого нема. That's what you said 2 drinks ago. Maybe you should slow down. This place is insane! Тоже ось жінка з кейсом, але це не той кейс, який нам потрібен. Дивний квест, реально дивний якийсь. О, прикольно, Астер, я цього не знав насправді. Ну, класно. Так, а ну-ка ще раз квест. Да, сказано, що у продавця буде реально великий кейс, але поки що я таких не бачу продавців. Може ще кілька годин почекати, щось сісти десь, розслабитися. Давайте так і зробимо. Декілька годин зараз прочекаємо. Ну, годинки 3, напевно. Не знаю, Астар, не знаю. Ти в цьому впевнений, Астар? Так, шукаємо персонажа з кейсом. З великим кейсом. Не просто з кейсом, а з великим кейсом. Ні, це не той персонаж. Також не той. Нікого не бачу, дивно. Welcome to the Astro Lounge. Він мені теж нічого не скаже. Опа, стривайте. Ага, це найманець. Найманець мене цікавить. А ось, дивіться, ось він, ось він. Ось він, заспавнився таки. Я з Рамзі і Треверсом. Oh, really? I heard you all have a meeting in a few minutes, don't you? In one of those fancy VIP lounges? Speaking of which, I gotta get going myself. Excuse me. Да, так і є, Астар, так і є. Так, я знайшов його, ось він, цей мужик стоїть, він заспавнився таки. Бо вперше, коли я туди піднімався, його там не було. Я десь годин 4 десь, а то і 5 прочекав, і власне кажучи, він з'явився. Він здався мені замкнутим, навіть злим. That's not surprising. This is a deal over stolen property, after all. Anything could go wrong. Now, before we head in there, Я думаю, Естер, це було задумано, щоб збити гравця, в принципі. he'll ask for twice what we agreed on. That's Щоб normal. заплутати. He'll probably try to walk out. That's normal, too.
Don't worry about the amount we actually settle on. The Stroud-Eklund Discretionary Fund is just a chip to you and me. Our goal is to get him to accept that chip in exchange for the artifact. Anything goes as long as it's in our hands, and we're not dead. How does that sound? А якщо щось трапиться? That's why you're here. Hopefully our combined countenance will be enough, but grabbing the artifact and running is an option. Just do me a favor and treat it as a last resort. I have a reputation. Nothing likes the Не знаю, Астер, не знаю. Він мені і так заплатить буде зобов'язаний. Так, нам сюди. Я думаю, варто зробити тут збереження зараз буде. So you're Stroud. You look different in person. Our public relations always insists on doing some touch-ups for the official photos. Embarrassing, really. Your security here going to stand or sit for this little meeting, making me nervous. Я сяду, немає сенсу ставити вас в незручне становище. So polite. Almost makes me forget what planet I'm on. Астар, ти бачив нове прев'ю? Для стрімів по Старфілду. Briefcase has our item of interest? Yeah, here it is. Well, look at that. One of a kind. And I know you want it. I have the amount we agreed on. Things have changed. I want double. Now how am I supposed to do that? I don't know, but your security here seems to have some fancy gear. Why don't they chip in? Мені здається, що ви хочете швидко продати. Oh, really? And how do you know that? Who talked? Does it matter? We know you're in a fix, and we're still willing to buy. For the agreed upon amount. I got people after me, okay? I can't just settle on what we agreed on. I need more so I can disappear. That's not our problem. We came here expecting one amount. Now you want another. You telling me Walter Stroud ain't got the cash? I'll walk out of this booth right now. Не поспішай, у нас все ще може вийти. I'm not hearing here's the money. I'm on a tight timetable. And we would have wrapped up already if you hadn't gotten greedy. Our original offer stands. Now what's it going to be? Зроби розумну річ, просто візьми гроші. All right, you win. Hand over the money. This thing is Щось all піде не yours. так, так? Well done. Some high-pressure tactics, but we got what we were after. Time to go home. Shall we? Stop right there. Опа. You're in possession of Slayton Aerospace property. Ah. Slayton must have been the original owner. We don't need to do this. All's fair on Neon. Am I right? Hand over Mr. Slayton's property. Now. Охорона вас переслідують. Перестрілка з корпоративним головорізом якраз мій день. Не роби цього, не вмирай, щоб повернути камінь. It's my employer's property. That's all I need to know. You gonna make me shoot you? Я вже втомився від цих всіх покидьків у цьому місці. Відпускай нас, або ти труп. Yeah? Say that again. My trigger finger is Курва, а не хоче переконуватися, Стар. Непереконливий він. Вам краще прийняти рішення, або я зроблю це за вас. А тепер переконується. I'm trying to figure out how we can work this.
Дай мені можливість поговорити з босом безпосередньо, ми можемо це владнати. I'm listening. Huh. All right. But Nicholas Slayton isn't a man you want after you. Good luck with that. Sending armed men into the Astral Lounge. Slayton must be serious about getting the artifact back. We'd better get off the planet quickly. You don't want to pick a fight with me. Астар, я закрив, як ти й просив. Астар, я зробив це. Так, куди там мені треба повернутися? Ага, йти до виходу. Ладно, ладно, погнали до виходу. Там буде його бос, да, я так поняв? Я на всякий випадок дробовик приготую. Ace. Something's gone wrong, hasn't it? Slayton has put a bounty on your heads. He's greased a few palms. Your ship's been impounded at the space. О, прикол вообще. There goes our way out. Хто такий Ніколаус Слейтон? The CEO of Slayton Aerospace. They're a systems manufacturer. Engines, thrusters. Нам потрібно зняти Слейтона з наших спин. Agreed. Have a talk with the man himself. Slayton Aerospace has offices here in the trade tower. If Nicholas is moving this quickly, he must be there or close by. Let's head to their lobby, shall we? See if we can make an appointment. Так, треба поговорити з тим мужиком. I know now isn't the best time. I need to talk. Коротше, якщо ми зараз з ним не вирішимо справу, за стрімом я точно не пограю, бо, власне кажучи, корабель то мій заблокований. Hey, Зберегти ігру. when you're not busy, let's chat. Щоб інші боялись, да? Я знаю твої методи, Астар. О, Астар, а вони агресивні на мене чомусь. Чому вони агресивні? Астар, вони агресують на мене. Hoping to get a meeting? I've been waiting all day. It's ridiculous. Welcome to Slayton Aerospace. Can I help you? Мені потрібно записатись на прийом до Ніколауса Слейтона. Тут можна і напасти на них, власне кажучи. Да, тут можна, коротше, агресивно все вирішити. Я хочу з ним поговорити. Mr. Slayton is a very busy man. А, да, я не чув, Астар, надо зараз буде до нього повернутися. Комерцію використаємо. В мене є чудова ділова пропозиція, яку я хочу обговорити з Слейтоном. О, курва. Я вже втомився питати, ти маєш пустити мене туди негайно. О, курва, не хоче. Не стій мене на шляху. Тобі не сподобається, куди він введе. Whoa. Okay. Let me think. Повірте, він мене чекає. Ah, there does seem to be a hole in his schedule. Oh, I think we can make an exception in your case. Астар, та ти тут влаштував березанину ще тут, і що? Ти би тут напав би на них. Я знаю, Астар, я знаю. I just wanted to say thanks for the daring rescue back there. I had plans for Matsura, of course, but I appreciate the backup. Ти б тут аби з ними вже поговорив би, звісно. Що б ти робив без мене? I would have given them an exhaustive series of lectures on aneutronic fusion until they were either delirious or they became my new students, obviously. Був радий допомогти. Будь ласка. It's good to be part of a team, isn't it? To be part of something so much bigger than any one of us. So many things can go wrong out there. Working with people you can trust is important. And that's why I've been in Constellation so long. It's good to have people who will help out when you're in a jam.
Як часто ти потрапляєш в затори, Барете? Exactly as often as I need to. Jams are just sticky successes, right? At first it seems annoying, but it eventually washes off. Радий бути частиною команди. Just wait till we get matching shirts and start having official cookie days. Дивіться, виходить, з Сарою у мене вже налагоджена взаємодія, да? Я тепер хочу з іншими своїми членами команди також налагодити взаємодію. Також хочу виконати їхні особисті квести, бо в кожного вони, по ідеї, мають бути. Коротше, буду кожного потихеньку з собою тягати, щоб з ними отак от стосунки розвивати. Печиво? Sounds amazing, right? Reminds me of a time when I got stranded on a ship carrying tons of frozen foods when its engine and gravity system died in the middle of nowhere. The captain allowed everybody to eat only the cookies since the meats were so expensive. But with no gravity, the cookies baked into weird little spheres. So naturally, we floated around eating cookie globs for days. I'd say we gained quite a lot of weight. But as we were in space, we factually did not. Я люблю печиво. They're one of humanity's greatest achievements. Modern medicine, space travel, and cookies. Constellation is quite pro-cookie. Коротше, Астер, я бачу, ти питання вирішуєш дуже оригінальним способом, так? І дуже швидким. Speaking of which, Без цих всіх розмов, так? glad you joined Constellation. Флірт, найс. Що, будемо зраджувати Сарі, да? Як довго ти в сузір'ї? A long time. We should talk about it someday. I'd need to get some tea going for that chat, though. Дякую, Барете. Just figured I'd mention it, since we haven't had much time to chat before. You know, being a member of Constellation has given me a lot of opportunities, and a fair bit of stress, I'll admit. It's hard to imagine just who I'd be had I never joined up. I would have never done so many things, met so many people. It's mind-boggling how different I would be. And I never would have met Irvin. Or lost him, I suppose. А хто такий Ервін? Irvin Madani was my husband. He was also a brilliant biologist who joined Constellation a couple of years before me. Yeah, he's gone now. I remember his bright smiles when I returned from my trips. Wow, more brilliant than any star. І яким він був? That's kind of you to ask. People used to say that we were polar opposites. He was quiet and shy, they said. But that wasn't true. He was just that way around everyone else. Ти знаєш, неможливо знати, що могло б трапитись. That's right. We can't know the consequences of the choices we never made, and anything beyond that is imagination alone. But for the choices we made, it feels just a bit closer, doesn't it? Irvin's been gone for over 20 years. Strange how memories can pop up when you least expect it. Якщо захочеш поговорити про це, я завжди готовий. Oh, I've been giving myself nothing but space and time for years. But maybe it's time for me to really think about it. Well, maybe I'll take you up on that offer later on, Captain. I need some time to think about things. On that note, I think I'd do well to distract myself with a little adventure for a bit. Hey, when you're not busy, let's chat. Він ще хоче поговорити. Так, блін, ці розмови. Трохи потім. Так, Астер, дякую, що дав мені наводку на те, що він зі мною поговорить хотів, бо якось ті діалоги пропустив. Taking what's mine and then breaking into my office. A bold move, but one easily countered. Oh, we're trapped. Hello, Walter, dear, are you there?
Issa? Took longer than I'd like, but I managed to pay off one of Slayton's security consultants. They've patched me in. All right, we've got her out. Once the door's open, just follow her instructions, okay? Ні, я тепер людина ліфта, і я побудую тут своє королівство. Well, if my wife and I could gallantly offer your majesty a rescue from certain death, let's go. Doors will open in 3, 2, 1. Slayton's guards and employees are all over. Be careful. Okay. You'll want to use the vent system to slip around unnoticed. There's a cupboard just to the right of the elevator you came in on. Так, погнали. That's the elevator you came in on. Jump right across the top of it and keep going to the end. Drop down and follow the conduit all the way to the end, past the fork. Так, зберіг ігру. There's a vent above you. Just climb up. Ага, так, а куди ж мені? Напевно, сюди треба. The room below you is clear. Drop down. Stop. One of the doors leads you right into the open. I'm unlocking a safe route. Opening the door on your right. Так, отлично. Go down. Head left, but don't go through the door at the end yet. There's a robot stalking the hall. Must be too tired. Security is on full alert. Where? No point slipping through unnoticed now. You'll have to fight your way to the exit. Trying to shut down that robot alone. Got it. They're scrambling the protocols. I doubt that'll work again. Варі, я вам покажу, хто тут головний. Космічний рейнджер. All yours. А Стар, покажемо їм, хто тут космічний рейнджер. Ти що, курва, на мене загрися, хоч клятий пилосос? Ловіть лімонку. Та щоб не мучився, я його чисто добив. There's a series of catwalks that lead directly up one floor to the executive level. Well, I guess after you. Так, поки що, наче я бачу, бажаючих мене вбити немає. Каже, я Стар, оце він від рук відбився, жесть просто, да? Перестріляв усіх, тупо, хто тут був. О, курва. Ну що, тварі, я готовий вас всіх перебити. Куди мені потрібно-то? Стривай, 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 стривай. Хто там такий наглий? Блін, гранату випадково кинув. Чорт її задирай.
Так, стоп, я ж можу сюди піднятися, чи не можу сюди піднятися, дивно. Дивно, що мене веде в самий низ. А, Стар, там промотай стрім, тобі сподобається те, що відбулось. Не розумію, куди воно мене веде. З якого фіга ти мене заарештуєш? Живим я не дамся. Так, щось тут не то. Завантажити. Швидке збереження. Не получилось. Та вони самі на мене напали, Астар, вони загрились. Вони мене спровокували, довелось різати їх всіх. Щось мене кудись маркер, мій вказівник привів не куди потрібно. Стривай, десь він там. Ага, ось він де. Так, нам сюди. По ідеї. Кудись мене ігра хотіла не туди завести. Ну я зараз сам знайду цей шлях, потрібний мені. От, я вже і на горі. Да, я вже і бачу потрібний мені шлях. Я там, Астар, в ход пустив мініган перед цим, ти цього пропустив, звісно. Но було весело. А де другий? Стривай. Це Барет, а де другий? Його що, аж вниз відкинуло? Жесть. Там граната просто змила чела одного. Стривай, я когось тут бачу. Де противник? Дивно. Звідки він стріляє? Оно його куди змило. Жесть. Його відкинуло на самий низ, щоб ви понімали. Гранату кинув в нього, і його відкинуло на самий низ. Чисто непричетний, да, Астар? Я не винувата я, да, як то кажуть? Він чисто непричетний ні до чого. You're coming in just behind the executive elevators. I'll call the one on the far end, and you can walk right over the top. You know, it's moments like this that really makes Neon the best place to do business. You steal what's mine. I trap you in the city. You infiltrate my office. I lock it down. Where else can you match wits for the highest stakes but here? Відклич свою охорону, Слейтон, і звільни мій корабель. You have what's mine. I, indirectly, have what's yours. We are at a stalemate. Although I do count a few more guns on my side. Я б на твоєму місці б не довіряв би твоїм найманцям, вони досі мене не зупинили. You do make a bold point, but that doesn't resolve our current dilemma. Perhaps I can help. We're both people of business, Nicholas. In the same industry, no less. Yes, I'm beginning to see the opportunity. There is, however, one final detail to disclose. Mr. Musgrove, my former employee, and the thief
responsible for our serendipitous Ай-яй-яй, як же ж так получилось? prior to your arrival. I think it would cement our new partnership if you were to decide on his sentence yourselves. Вирішуйте. Тобто, я думаю, ми можемо його відпустити. If you wish, you will have the opportunity to tell him yourself, shortly. Let the thief go with a sternly worded warning or get the authorities involved. Up to you. My security brought Musgrove to my office. I'm sure seeing you again will be a fine conclusion to your previous business. Just let him go. No sense in more violence. We have an opportunity to spare a man's life. I know he probably wouldn't do the same for us. Уф, жесть. Зато тут є лут. Це мені подобається. Я люблю, коли мені лут дають. Це курва, що це таке? А, це скафандр. Ладно, і це теж заберемо. Негідництво, да, Стар? Кажу, я б з ними швидко розібрався б, я б з ними не балаболився б, да? О, тут ніфіга собі тут лута, я таке все заберу собі. Тут, правда, не все забрати можна, я бачу, да. На жаль, не все можна забрати. Не можна вкрасти, нам ніхто не заважає вкрасти. А Стар, ти б вкрав би? О, ля, що це таке? Золотий, диви, ще позолочений може, та ти що? Це я скарби знайшов тут, а ти що, які скарби прикольні. Чисто позолочений. Януковича чи що, не можу понять. Ми що, в Міжгір'ї? Oh no. You. Slayton really does have a sick sense of humor. Він хоче, щоб я вирішив, що з тобою робити. Please. I was just trying to sell a product, okay? Isn't that why we're all here? Be lenient. We were taking advantage of his initiative, after all, even if we have found ourselves working with the man he stole from. Ми відпускаємо тебе, забирайся з неону, поки можеш. Thank you. You're welcome. But if I were you, I wouldn't expect leniency around here after this. A rare moment of compassion for this city. Very well. I'll clear things up with the authorities. You're free to go. Time to go. Let's talk more back at the ship. Don't worry. You'll never see me again. This was a good meeting. Very productive. Да, тут, звісно, стрілянина була жорстка. Пощастило, так, Астар? Вони шукають мене. Вони досі на мене агряться, типу. Ля, подиви, вони тут аж жесть. О, робот-пилісос, який я застрелив тоді. Вони досі агряться на мене. Типу. Ну, конечно, я тут скільки їхніх колег перебив, жесть, конечно, чому б вони не агрили. Що ти хочеш від мене? Та чому мене... Та за що? Не хвилюйся, піду тихо. От курва. Затримали. Стар, мене затримали. За що мене затримали? Я ж нічого поганого не зробив. Next time we could just consider paying the fine. Завантажити. Не понімаю взагалі, за що мене можна було затримати. Я наче майже нікого не застрелив там. Ну вони самі агрились на мене, вони ж перві почали стрілянину. Ну якого дідька? Не я почав, не я. Мене спровокували. Я просто захищався. Ну, понімаю, про пару робітників пристрелив.
Neon security, get back here! Freeze! Neon. Так, ви мене задовбали. After conducting. Все, випустіть мене, задовбали. Just one quiet day. Too much. То було 4000 заплатити. Це завдання мене збанкрутує. Scram, I'm on duty. Взагалі, я вважаю, це все Астар винен. Це він мене спровокував, щоб я різанину влаштував. Негідник клятий. Бачиш, Стар, я провокую, я беткезді маркетинг роблю, бачиш? Мені Бетхезда має платити за успішне проведення маркетингової кампанії. Я їм ігру, бачиш, поширюю, роблю популярний. Бачу, вже одну людину їм, так сказати, на майбутнє в ігру завів. Я думаю, для Бетхезди це буде гарною угодою. Не знаю, що я там поганого зробив, але вони самі на мене напали перві, і я захищався. Всього-то навсього. А Стар, саме головне, щоб Бетхезда була задоволена цим. Розумієш? Так, зі мною хотів поговорити Барет. До всієї тої стрілянини. Enjoy. Для мене, дякую. Yes, it's for you. I kept the cooler stuff. Anyway, I figured you might have a use for it. Дякую. It's not a problem. If I see anything on our next expedition to a planet, then I'll hang on to it for you. Yeah? Він когось пиріг вкрав. Це за це нас пов'язали, я так розумію, да? Нас пов'язали за пиріг, який вкрав Барет. Офігіть. Deal with a man who wanted us dead. I guess we can call that a win. What do you think? Ви з дружиною гарно виглядаєте разом. Thank you. I guess. Some people call Issa a jewel, but she's more than that to me. I can't really describe it. There's a me, and a her, and an us. And I wouldn't trade the us for all the credits in Neon. Sounds like we discovered the mountain that she moved. All in all, a great success. Thank you for allowing me to tag along with Constellation's newest star. Yes, I used a pun. Forgive me. Імпостер? Ну да, він трохи імпостер. I'd appreciate a chat. I must confess, the hum of a grav drive makes me feel alive. А що по квесту в нас? Вилетіти з неону. А куди вилетіти? Так, зі мною Сем хотів поговорити ще. Where to begin? That temple? The hell was that? I've been from one end of the settle systems to the other more times than I can count. But I've never, and I mean never, encountered something like that. Who built it? Why? So many questions. Думаєш, храм є доказом розумного існування інопланетян? Maybe. For centuries we've been looking for something definitive that says we're not alone out here. I just can't see the UC, Freestar Collective, or House Varun building that thing. The temple.
Or maybe it's just some crazy gazillionaire's party temple. Та це ще небагато, Астар. На кораблі можна буде 20 чоловік поселити, а то де буде круто. Я все ще приголомшений тим, що ми відкрили. That's a good word for it. And what you can do? I am not a scientist, not in the least. But that ability, power, is just plain scientifically impossible. Це майже як магія. Okay, just don't say that back at the lodge. Some of them will blow a gasket if you suggested that. Well, forget about me. How are you? I mean, whatever happened, it could have deep physiological effects. I hope not mental. And even if everything's perfect, still, I can't imagine what's going through your head. Я думаю, що краще зосередитись на тому, що нам робити далі, а не на тому, що я відчуваю. Smart. Staying focused. The other Constellation members are going to lose their minds once they hear about this. Assuming they even believe us. Так, поговорили, отлично. Надо взлітати. Так, отлично, забрались з цієї клятої планети. Астар, я думаю, так, є. Тільки для цього мені, напевно, потрібно почати грабувати звичайні кораблі і агресувати на них. Що це за хрінь? Що це за хрінь, мать його? Конструювання зальотів. Скористаємось навичком твій корабель. Це неіснуючий проект, і цей матеріал, я його не впізнаю. Якась хрінь зі мною зв'язалась. Якась нова раса? Ми зоряні, а ви не гідні володіти артефактами. Він нападе на мене? Ви давно спостерігаєте за людьми? Принаймні розкажіть нам більше про те, хто ви. Just knowing what you are be dangerous. Our distance from you is the whole point. We interfere now because we must. Астар, це що, псіджики прилетіли? I'm not liking what I'm seeing on the scans. Energy output from that ship is far above the normal range. If we spin up the grav drive now, we have a chance. Я перетворю їх на космічний пил. Так, повний маневр ухилення. Ходімо звідси. Бля, давай, звалюємо звідси нахрен. Він же зараз жахне мене.
Фу, звалив нарешті. Клять псіджики. Я думаю, Астар там взагалі не варіант було брати на абордаж. У них корабель в десятки разів жорстче був, чим мій, тому це не варіант. Взагалі не варіант. Астар, це взагалі не варіант. Погана ідея, максимально погана. Я б нічого б їм не зробив би на своєму кораблі. Я наскільки слабкий, що я б їм нічого б не зробив би. Мені треба корабель прокачувати. У мене дуже слабий корабель, дуже слабий. Так, а ну-ка мені зараз потрібно навички ще не можу. Мені треба качати, ці всі вміння треба качати. Качати, тут качаться і качаться, Астар. Поки що не варіант з ними воювати, ще встигнемо. Ну виглядає жорстко, доволі. Я ще не бачив їхні пушки, я навіть перевіряти не хочу. Я потому і звалив. How is Neon? Are you okay? На орбіті з'являлись якісь дивні кораблі? No. На нас напали, треба провести екстрену нараду. Wait, what happened? Who was after you? Take a look at the ship's sensor data. I think everybody needs to see this. All right, I'll start transferring the data over now. Ми їх просканувати встигли, Let me just отлично bring ж. it up on here at the table. О, Володя відпочиває після стріма чисто, на багаття дивиться. Is that a prototype? No, that material isn't anything we... What the... Це їхній корабель, да. Come take a look at this. Це ми його просканували. Скільки тут народу, а, гляньте. That's no faction vessel or Crimson Fleet. Secret military tech, maybe? No United Colonies Admiral approved that starship design. They call themselves the Starborn. Demanded we hand over the artifact. Like we were children, playing with their parents' things. What do people know? Any offshoot groups go by that name? None in any corner of the settled Астар, я system думаю, does. така можливість ще буде. Maybe a distant human colony finally popping its head up? Another house for Rune? I very much doubt that. We ignoring the obvious here? A heretofore unknown group who just happens to know about the artifacts. I'm just gonna say it. Intelligent alien life, or extra-dimensional beings. The original creators from the furthest fringes of space. Or beyond even that. Is the metaphor of avenging angels coming down to keep humanity from forbidden knowledge not apt here? So, we have a lot of theories, but nothing concrete. Except that they're after the artifacts, and they're willing to take them by force. Метафора Матео має рацію, вони поводились так, ніби засуджували нас. Or what Walter said. They were acting like a parent. Worried their children are playing with something they don't understand. So, they're strong-arming us for our own good? That doesn't sound very divinely benevolent to me. Noel, start analyzing all the data from the ship sensors. The gravitational wave they caused, scans of their weapons, shields, everything. We're in the dark. We need to learn anything about them we can, including some way to fight them if necessary. Until then, we stay the course, collect the artifacts. It's even more important now that an intelligence we don't know or understand is looking for them.
Хіба ми не повинні спробувати знайти народжених зіркою? Може вони заговорять? That ship could be anywhere in deep space. Even if we got lucky, a single grav jump and we'd lose them. Заходить один спосіб дізнатись більше – це не зупинятися. All we can do is be more cautious, but we are not stopping. This could end up being a race we don't want to lose. Vladimir, has the eye picked up anything new? Some glints of shine in the dark. Ready to hand them out as soon as you please. All right. Good luck, everyone. And be careful out there. Думаєш, що Стар? А якщо він не має їжі, що тоді? Так, добавив артефакт. What if we leave a few things here and make a second trip? Тепер треба поговорити з Володією. You had a hell of a shake, getting bullied in the void. Starborn sure know how to make an entrance. Ready to head back out there? The Eye can help you find the artifacts, but I'm afraid she's blind to our new competitor. Я готовий, дай мені всі дані про артефакти, які у нас є. Double check the safety and locks wherever you go, okay? Exploration's dangerous, even without some nefarious group trying to kill you. Угу. Бачу, там є декілька артефактів, да? Так, я качнув рівня. Поки що очко не буду розподіляти, воно мені знадобиться, я його розподілю якесь з цих вмінь. Ну, яке саме вміння я розподілю, я поки що подумаю. Можливо, в конструювання з рельотів його вкладу, побачимо, буде видно. Поки що нікуди його не буду вкладати. Поки що залишу, прибережу. Так, народ, на цьому моменті закінчимо сьогоднішній стрім. Власне кажучи, був радий його провести. Дякую всім за підтримку. Бережіть себе. До зустрічі. Зустрінемось, дивіться, планую стрім провести завтра. О 19 або о 19:30. Приходьте, буду радий пострімити. А на сьогодні все, до зустрічі. Бувайте. Гарного всім відпочинку. Дякую ще раз велике за підтримку кожному.